Пішли, великі піціцькі, великі малі, великі маціцькі, піць. Так. Да, як всяко то було. Ну, бо і так у мене 10 кадриків за секунду. Що за робота? А кітьма... А що ми можемо виберечи? У мене ніч даже запущеного не є. Мені даже виключити ніщо. Ну та сяк. Ну та будемо бавити з 10 кадриками, що вже можу вчинити. У швидкость ми збавили, що лиш може бути. Та буде сякое. Мегад. Бавить несь острів. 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 Так, треба туди і все перезаверечи. Сяк. Так, у нас там уже один позирач се появив. Батколто. Та й що тут чекати? Строїться хижа. Робочих треба. Нам дуже. Робота. Мінус 374. Слабенько. Кудись ми більше всього скільтували. На зарплату, то ясно. Збавимо зарплату різноробам. Тогда ти може налог на то-то? Даме. На великі гроші. Налог на гроші. Файно звучить. То-то підняла гроші. На 18 ще йому гривнів. Так, прийдемося тут. У мене у тачкарні 4 чоловік робить. Биня пан. Ну, все моцно. Далі. Тут у нас чинить обув, уже наша. А де у нас пак складує? Тут сугубо кожа. Добре. Прийдемо всі цикла. Значить, тут я чиню. Так, тут у мене коноплі сохраняють. Туйся з них чинить полотно. Туйся з полотна чинить цуря. Добре. І цуря теж пакся сюди складує, айно. І так уйся десь тут має продавати, айно. І цуря, і обув. Супер, добре. Вода вам хибить? Як вам хибить вода? Туйки є колодязь повний? Не ходите в нього, значить? Добре, хижася доклала, щось Нико не засилив. Там у очереді ще надали що? Альтанка, понятно. Ще один колодязь туй, понятно. Сад. Ще одна тачкарня, знаємо на що. Дерев'яний міст, знаємо на що. Комора, знаємо на що. Олійниця, все ще буде важно. Ну, добрі. Так, все у нас липень місяць. Тут у нас що росте? Пшениця. Кампець, ну це нереально. 7 кадриків за секунду. Як і се бавити?
А що це стало? Чого воно? На минулому стрімові було много ліпше. Було в мене вверх 20. А кіть... А ну, чекайте. Ми то великі піціцькі перезапишемося. Анізотропна фільтрація. GET. Воно екрану є згладжувано. GET. Ну, розширення хоч не будемо міняти. Попробуємо. Зглажування ми виключили, поникаємо, як воно поміняти ситуацію. Піть. Мачочки. Ще не знаємо, на кілько буде ефективно. 30. Де у Галиби? Ну, видко ж доста майпаскунно стали деякі лінії. Або 30 кадриків за секунду. Вау! 30! І де у Галиби? Може, даже... Ти це все видав спозад зглажування, ні? Це фільтрація. А може туди попробуємо текстури. Ну, попробуємо туди підняти текстури. Мені просто інтересно, що я можу направду вижати з цієї бавки, бо 7 кадриків за секунду, я вас прошу, то вже дуже несерйозно. 30? Паранно. Я на 30 кадриках ладний бавити нормально. А ну що ми в повісті? «12. Сем текстура підняв. 30. Но без зглажування або з ліпшими текстурами 30 кадриків. Супер, все. Порядок, бавимо на 30 кадриках. О, бавимо на 30 кадриках. Не хоч що. Добре, значить що? Кладемося тут ще на хижа. Будемо класти ще одну. Так, як там? F1. Сяк. І все сюди теж. Сяк. В очередь пішла. Так, там олійниця крайня вняся мала строїти. Никозом раз не торгує, ні? Треба будеся помало переміщати вже сюди, той новий сурдик класти. Не знав, це вартує сісю комору туди кладувати. Вона в очереді не скоро ще, бо ту є. Що м хотів взагалі? Ага, бо ту в коморі вже зайнято. Сира риба докладується в ціть. Тут у мене лише один рибар. Угу. Ну, чинимо ще. Надіємося, що скоро прийде якась нова родина. Так, можеш вже підняти туди скороту. Але ж троє людей строїть. Слабенько раз. Цих туди раз вивержемо. Це вже двоє. Єдин раз. Ну, нова родина. Я за вас радий. 5 людей. Лариса, Мар'ян, матір Мар'янова Ірина та й 2 діточок. Понятно. Ну, прийшов гонець. Ідім поникаємо, що в них доброго є. Із Балакії. Значить, желіза в мене доста, а я їм що можу продасти? А я забув поникати. Що в нього туйка на складові є? Меда почтенич, є в нього гречка та є в нього угля. Їм не треба гречку. Їм не треба ні гречку, ні угля. Пана, ти руського. Сушена риба. Сушена риба, ото інтересно. У мене туйся вираблять сушена риба, не виробляться.
треба буде, видав, класти ще одну рибарню, та там лише сушену рибу чинити. Бо на то мені треба соли. А сіль у мене є? Є. Мало є. Ну то вже на далеку будучність. Та що нема йому що продасти, значить. Желіза мені доста. Желізо мені не треба. Ясно. Та що, та ніч туди. Ніч. Ні цуряму не продам, ні олій. Ні мед. 123. 12 золота десь там. Добре. Бери було, що пусто йшов. Ну, айбо сесе кампець 60 кадриків. Вау! Круто. Ну. Цуря буде сугубо на локальний торг. Теплої цуря вже лише 1 із 5. Мені теплої цуря треба буде купувати. У мене його і не є. Де воно ся має то-то? А у них не є? Не є. Кампець. То теплої цуря треба десь купити. Бо в мене людей много. Теплої цуря ся зношує. Ось як кіть віддалити, то тепер найліпше видко, як вони там бігають, бо не є зглажування. То мені ще й на плюс пішло. Так, туй сі троє нормально шурут. Желізо та й дерева туй суд. Добрі. Ковач робить. Порядку. Угля доста. Носять. Добрі. Так, вижу, що тут тачкарі доста то-то. Фунгує. Ну, дерево, то дерево подросло у родинах Холодницьких. Є у них сіль. Сілься десь тут має продавати. Тут цибуля, морков. Ага, туйся продає і сушена риба, але ж сушеної раз не є. Або сушену видав не роблять. 2 рибаків лише. Ну, другу хижу доклали. Тут вже люди живуть по тих, тут ще Нико. Далі у нас що на очереді? Альтанка, носиться вони шиковно туй склеплють. Далі що? Далі вода. Туй на новий сурдик. Ага, вже звозять ресурси, бо альтанка вже дораз буде готова. Сидять на лавичках, сидять. Ну. Так, о, нова родина. У родині кінів родилася дітинка. Терентій. Добрі. Так, тут у нас кого буде жити? Нестор, Марія, 3 дітей. О, Ілля вже скоро буде на роботу йти. Це у них що, сушня? Це що таке? Що за сушня? Ож якийсь то-то? Що за сушня? Добрий день, чистований галичанин. Не знаєш, що це за сушня туйка, бо не дуже ся розумів. То таке ге... Воно мені визирать ге шляка така... Ну там, бородська всяка сушена, слива сушені, щось таке. Не розумілося, що там. Як ви ся маєте там? Ну, мені ся іпенці любить, як я тут ся розмітав. Так, це вже пшениця ся збира, та ну жнива йдуть добре. Все ся моле, значить, а мука в нє де? Муку збира... Ага, соли вже... А можемо і розширити, най буде тої соли 2000. Але швидкі я і беру. Там може соливарню... А, може соливарню строїти, казали. Соливарня.
каміння треба 2800. То мені, значить, треба раз камінь знайти. Що построю? Сад. Добре, значить, на сад буде один челянник. І садимо яблука. Так, то вже вересень. Треба розібратися, що в нас буде на цих полях рости. Гречка тут рости не буде. А що буде? Поживних речовин фактично не є. Та ніч не буде туди. Тут та сама ситуація. Пана, ти русько. Це ви тут що збираєте? То булі? Булі, ну. То все ся чи носить сюди? Ні. Сюди ся носить. Буль мож 2500 там покласти з запасом. Бо мед, цибулю, це все не носять раз. Ну, сушениці може. Ай, ну пак я кажу, це теж після апдейтася появило. Я такого не бачив. Сушня просто пише. У других родин таке теж є. А сперед 5-го альфу такого не було. Сперед 5-го альфу такого не було, то я не знав, що того робити. Туйся ніч не купує, ніч це не продає. Не розумів чого. А воно взагалі тут є. А ну, поникаємо. Туйка ся продає. Ага, і все те, що у них є на складове гиби. А, і все те, що є на складове. Та туди тут теж будемо продавати муку. Булі. Мука, де у нас дрова. Сіль. Де мука? Я муку не вижу. Це всліпим, це що? Це не може... А, борошно. Я муку глядав. Та й горохся не продає. А щося продає? Щося продає? Що тут ходовое? Сіль та й риба, ясно. Ну, тут риба файно ходить. Булі туй. Булі цибуля, капуста, сіль. Капуста не ходить, сіль туй ходить, цибуля не ходить. Тут ся гречка продає, ну та й дрова можеш покласти. Ну, добрі. Риба сушена разся не буде чинити, так розумію, ну то нормально. Сюди ся носить напряму витить. Та й тут ще маленько є на сьому. О, гонець прийшов. Ну, йдім никати. О, сись буде брати угля. Сьому продаємо швидко. Супер. Яблука щивня не є, но скоро буде. Пшениця, гречка. Гречки можу сіко продасти. Пшеницю не дуже можу продасти. Ліпше найсь обстає раз. Олій, мед. О, мед може 242 продавати. Супер, порядок. А від нього що мені треба? Теоретично можеш купити ще соли 500, бо сіль потихеньку ходить. Та й більш мені не треба чий. Шкура. Скорарі там потихочинь. А, ні, ще в нього 1000. Фу, порядок. Порядок. Ну. Пускаємо туди скорість далі. Так, туйся нова тачкарня чинить. Та буде конкуренція у цих 4 хлопів. А нащо їх тут 4? Може одного мінуснути? А сюди його пак даме. Теслярня, постачання. Так я там усягди на складах уключив тачкарів, айно. Та завто вони такі молодці. А різноробівня точно менше стало, так вижу. Споза того, ось я вижу, що сюди ся не наношує дерево на угіль. Не чинять угіль. Ті фурт повні були. Ну, тут кажуть теж не може буде до що садити. Булі не може буде. А що може буде? Гречку. Гречку може буде? О, може буде, порядок. Добре, на другий гід будемо мати гречку. Тут садяться вже яблука.
Треба буде продумати, де тут яблука будуть стати. Вони на складі тут не гонне бити, ні? Ні, вони мусять бити в коморі. Комора туйся нова кладе, добре. А вать туй замість чого? Капуста не йде, най будуть яблука. Кіко там? Так, якся мають мої родини? Усіх 38 грошей, 49, 51, 24, 70, 50, 60, 250 на мого пана, 200, 240, ну, 7 продають, ясно. 128, 170, 160, ясно. 150, 180, 120, 20. А сі щось слабенькі. Хоч місяць. А, вони їх лише недавно поселили. Добре, добре, добре. Вони кого налог у них на землю. Такий маленький. Добре, добре. Тоді раз порядок. Всі тут якісь курчі насадили. Може то малина, чи що. Так, тут казали, що вода їм хибить. А де у мене вода? У мене тут єдна керниця, тут єдна, туй. А, та й тут таку єдна. Що кажу, то ж не є в них вода. О, динозавр. Добрий вечір. Йой, мав повну роботу. Хвала Богу, низько вже спочивав. Низько вже можеш маленько пострибіти в інтернетові. Тому тут далі розвиваємо наше село Великі Піціцькі. Та думаємо, що нам з тим далі чинити. Строїмо другу тачкарню, бо у нас із доставкою матеріалів і всякого монтаження був повний порядок. 3 людей у нас робить на лісоповалі. У теслярні лише один, тот старий дідо Євген Несвітайло. Йому вже 76 років. Він ремонтує тачки. Шиковний дідо. Єден у ня лишковач, бо мені його повністю раз доста. Щось у ня слабо йде торговля. Не так добре, як я собі то чекав. Бо видатки у ня і так більше як доходів. Може ще маленько повисити налог. Там у людей раз нормально. Що я в планах зробити в селові? Ну, в ідеалі я би хотів построїти вшитко, що тут є. Коровник має бути первою таку серйозну. А от ні, може з курника зачати. Уже поклав сад. Тут і будуть у мене яблука рости, вже ся посадили. На фермі збирають пшеницю, посоняк. Тут я буду робити олій. Олійниця вже ся кладе. На млинові ся моле вже мука. Муки мають повно. Муку купують люди. Мука дуже ходовий товар. Де в мене тут мука відко? 480 єдиниць продали у цьому році, а 350 в минулому. Мука дуже ходовий товар. А тут кажу, тож посоняк слідуючий гід не можеш посадити. Треба щось друге. Тобто щось, що... Ну, колопні посадимо, айно, бо буде у нас полотно, будемо цуря шити. Ну, тут є сад. І можеш вибрати тип дерева. Це то будуть... Це то... Ну, тут яблука у мене посажені, а там ще гонне бути черешні та ще щось. Кабачки. Морков.
Ну. Поклалася ще на тачкарня, значить, в ідеалі 3 людей на тачкарні б били та буде добрі. Ну, на то мені треба ще хижі. Бо в мене мало людей живе. Так, почали класти міст, айно, навезли дощок. Йой, то довго буде. Тут місяця довго буде класти. А й бо тут каміння. Каміння дуже важне. Бо мені каміння поволить строїти кам'яні хижі. Тут суть такі 2-поверхові кам'яні хижі. А, там ще треба тиглу, вапно. Видки я такої буду брати. Ну, буду видіти. Там ще десь каміння треба було на щось таке, що я хотів. На олійницю, айно. Солеварня. На солеварню треба... Будівля солеварні дозволяє виробництво солі з підземних родовищ ропи. Збудувати її можна лише в належному місці, яке позначене зеленими точками при виборі місця для будівлі. Вам знадобиться 2 коня або 2 воли в якості рушія. Це, значить, мені перед тим, як чинити солеварню, мені ще треба буде мати коровник. Бо у мене були корови, молоко, і бо у мене були воли. Коли у мене будуть воли. Кавуни? Видав не мож. Тут у людей якась риба, капуста, хрінь. Води не є. О! Кури можеш купити. Що вони купують? Гречку. У мене є гречка? Є. 380. Можеш продасти. Посоняк. Не буде в нього тільки. Металеві частини теж не то. Лен я і не садив. Мені треба починати планувати звірку всяку. Айно. Коровник. Корови вбивня були. Десь тут покласти коровника, тут вбивнися пасли, якось так. А ведь на спак, тут такий покласти коровник. Ай, ну треба мені мати де сіно косити. Туй може буде косити. А ведь так і туй. А туй обуріх покласти. Де там обороги були? Оцяки ще й обуріх покладу. Ну, то не скоро буде. Все раз закіть кладуть міст. Ну, посадила матика, воно перший раз в історії буде мене те, що буде. У мене вдома у кушниці такої не росло. Та не знав, як буде у вас. Так, то вже осінь. Тут на точкарні двоєся знайшли на роботу. Айно, а де вони роблять, інтересно? Возять щось, ні? Глину везуть. Куди? До хиж? А, ні, то він там вже є. А на хижу возять, ясно. Добре, добре. Ага, ось сюди. Ага, гвоздів не є. Не є у вас гвоздів? А сись не чинить? Не є угля. Туся випалює. Ясно. Тут знайшли смещину проблему ж. Я сих повно наклав.
А дрова ніко не возить. Може, хоч тепер будуть, коїм включив постачання тачкарем. Будемо никати, як воно буде ефективно. Йой, сумна історія за тот кавун. Ну, не виріс домак великий. А він може і був добрий, ви його не пробували розрізати, поникати. Ну, та що в нас там із гвоздями? Із гвоздиками раз біда. Найно. Ні, угля. Ну, тут вже стачки потихеньку возять, ну вже пізно. Пізномся догадав. Включити тачкарів. Бо дрова туди звожували. Та й сюди видав, туди треба ще люди на роботу, бо дровася має активно виробляли. Тут склада вже вшитко забрали, сюди поскладували, ну дорася допалить, а ну тут теж, тут тачкаря включили, добре. Уже сніг почав падати. Ну я п'ю чудесну таку воду. Дуже чудну водичку. Треба нам ще хижі. Треба нам ще люди. У нас, видав, тут ще буде вулиця. А може, я вже дочекався та тут зачну класти сурдик. Хотім, видав, буде далеко на роботу ходити. Йой, засня буде сліпити. Із цим снігом. Ну, або що вчиниш? Добрі, можемо тут, наприклад, у них тут суд ловить на спочинок, суд, добре. Там у мене альтанка мала бути десь у центрі, файна така, айно. Така альтанка на спочинок. Інтересно, це якось у неї ходив спочивати, бо тут вижу, на сів лавиці сидять активно біля болта. Часто сидять. Ой, цибуля ся почала продавати. Мені се відділо, що цибуля не дуже ходова. Цибуля... ні, є. І чеснок. А чеснок ся де продає? То десь тут може було поникати. Чеснок ся тут продає. Ти більш нігде? Тут ще його можеш продавати, тут пусто. Чеснок. Добре, значить тут у них лише один магазинчик. Тут є основна така має торговля. Тут є один. Ну, раз нормально видав. Так. Ну, якраз їм з кимось говорив на днях. З Олькою безюно. Так казав йому, що манка небесна падала. Так, тут у нас арка. Не знав, що ця арка значить, але через неї люди ходять деколи. Тут у нас чудне таке місто вийшло. Сушарку поклали, супер. Ну то ще коли. Ще до коровника мені далеко. Ну сінося назбирати. Обурихи ще перед коровником покладемо. Добре, у мене десь ще мала рости... Восьмое поле то де? Туй? Ти можеш посуняк? Не можеш. Ну, і з цим мостом довго робота буде ся тягнути, бо вижу тяжко з гвоздиками. Та й коваль спочивати. Сніг робить все на світі таким гарним і затишним. Ну, я согласний. Найди собі колегу, може. Тут так нікого не робить. Раз. Помало людей. Треба мені ще хижі. Кудися будемо тягнути? Сюди чи сюди? Їм раз сюди.
Давайте, ні, попробуємо туди тут другий бік отсяку чинити. Та й всяких пару накладемо. Четверта. Всяк. Ну, і маленько посунемо їм пріоритет. Двом хоч. Бо із цим мостом щось дуже тяжко йде. А ми учинимо так. Одну, дві хижі покладемо у пріоритетовище перед мостом. Там буде то та сама проблема з гвоздиками, або цей міст мені тепер не такий пріоритетний, та ліпше раз робітників собі найду. Айно, ліпше так. Небесна манка натільки смачна, що ж тане в роті. Ну, якось так і є. Сися, що тую бавці тепер видиме руну, так і чинить. Засідемося токмити. Но з бакалій ніч інтересного нігде не є. Я їм не мав що продати. Хіба мед, або 33 меда то кілько. За 3 золота. Муку теж не буду продавати, бо вона у мене домася продає нормально. Булі теж не буду, бо домася продають. Не мав що їм продати. І з цими раз не буду торгувати. Ріка, бо ріка теж замерзла та снігом запала. Так, тут можеш опції найму. Тут десь можеш сезонну роботу можеш було налажувати. Сезонна робота. О, в мене перший раз у плюс вийшло. 27. Добре. О, керувати сезонними роботами. Під час сезону 3, поза сезоном 0. А сезон у всі місяці, крім січня, лютого та й грудня. Добре, все, порядок. Рибася у зимі не імат, бо зима поза сезоном. Хочеш смажену свинку? То тут ще буде не скоро. Мені би свинарник покласти. Свинарник. Ну, теоретично я його можу покласти, бо мені ото треба буде много більше мати запаса. Наприклад, буль. У мене тут 7 стоїть, айно. І мені треба буде мати на гід хоч 1000 сугубо на свині. Ополонку найрубав. Не знав, це поберуть. Так, ану, ідім никати, як вони будуть класти хижу. Значить, кладеся паде раз.
Угу. Так, вона розкладеться місто, де буде Сторнац, де там будеся заходити. Добре. Градичі. Добре, подлагася кладе. Угу. І землю замітуть гіб довкола гі тото. Гі фундамент. Так виходить. А, сугубо землю замітали. Ну, і це вже визирад стандартна тридільна хижа. Ось у нас буде якийсь образний калідор, айно. Просто там подакуди хижів не так клали, ось у середині хижі клали просто великий пец, і на ньому вже то-то. Молоком заляли фундамент. Заляли молоком фундамента і із блоків морожена кладуть стіни. Здорово, Владю, а ти сидиш, мовчиш і не признаєшся, ошникаш нас? Ну, хочу доникати, як вони будуть хижу класти, мені інтересно. Бо якось чудно, аж лише один робить. А другі двоє десь спочивали. Ну, вже троє май беруть, ники. Троє вже шуп-шуп-шуп, то й пішло. Низьке було. Видав доста жарко. Я низько з хижі, правда, не виходив. Бо розказували мені низько, аж було дуже жарко на вулиці. Так, так, добре. Сьому видав, може буде щось май продасти. Муку ні. Заснич. Добре, треба никати, що... О, тепло цуря. Це мусить купити. Це мушу купити. Бо ми не померзла чилять. А я їм ніч не можу продати такого. Хіба посоняк. 700 посоняка продам, або то мушу туй нараз докласти. Ага, вже є, добре. Треба никати, що вони купують. Вони купують гречку, лише у мене на продаж такої не є раз. Путково можеш продавати, у мене їх, правда, раз не є. Можеш їх зачати виробляти. Або їх треба буде ще десь складувати. Їх можеш тут і так складувати. Путково. Вони ся видав, тут мають появити, кої будуть. Чудний фітнесу там виходить, Владі. Ну добре, ідім до никами, як вони то-то. Видиш, вони поклали у центрі хижі і так великий пец. Ось такий, що він поміж калідором та й хижу. Горі йде коміно. Шкода ж не видко, що там одну хижі буде, аж де буде постіль, то сесе. Ну, великий. Ото не аж пец такий великий, хижа дуже маленька насправді. Тося лиш видить, аж хижа. А це вона така піціцька, аж там насправді усі шпор там, ну, шуп-шуп та й ніч. Ну, щось ми доклали, чекаємо нових людей. Так, де там тепло цуряся має продавати? Десь тут? Воно десь на складове має бути, ні?
Путково. Кілько там мож. До 1000 най буде. Уже суд якісь учинені, айно. Чиняться путково потихо. Будемо їх пак продавати. О, то вже ярь. Скоро ярьованяся зачне. То треба було цілу зиму класти хижів, бо новіся люди заселили. Долі голову ходити треба. Спати будуть на вершині молока. Що? Гонець із Балакії прийшов. Ну, симся ніч не продає. Хіба мед. А меда в нього 33. Ха-ха. За все ніщо й заганяти. Булі їм раз не продам. Та й в одних ніч купувати не хочу. Найси живуть раз. Яся дуже скільтував. Засім у мінусове. Я скоро буду банкрутом. Цомбо має добрий шашлик. Ну, я люблю курячий цомбик. Податок на землю 2,5, а місячний доход 5. Інтересно, чи любитимся така ситуація. Ну, сюди вже хтось прийшов? Прийшов. Родина Шамраїв. Той же є. Ну, вже мала... Ай, ну вже сюди знайшли сесі. Добре. Будеся робити інтересно і сушена риба. Це лише сира раз. Соли. Що в мене з соли? 7 стоїть. Нормально, раз. Яблука ту їм ще не збирав на експорт. Може, так, кому треба буде. Що у нас там із полями? Росте, сіється, тут мінуси раз. Добре. Удновлюються поля. Ну, а як у мене будуть воли уже, там може буде і нормально поорати. Раз це кладуть хижі. Де ви купуєте муку? Туй? Он сюди за муку входить. Так, гонець із деркачів прийшов. Но, солодкий. Сись купує дерев'яний угіль. Це не буду. Яблука їм раз ще поскоро продавати. Мед теж поскоро, або буде. Ну, а в одних що можеш купити? Ні желізу, ні шкуру мені раз не треба, ні соли не треба. Раз нормально. Раз будемо їм просто угля продавати. Айно, це здалеку поникати такої, якби мурянки бігали. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ну, у них вже тут проблеми з здоров'ям. То їм вже треба цирюльню класти, бо там треба камінь та й тигли. А де брати тигли? Так, де брати тигли? Вапнярка. То тут випалювання вапнярки. Ви отримуєте партію негашеного вапна для його використання вапна. Добре. Вапнярська піч. Щоб потім з 3 шари кожного отримав негашене вапно, використання вапнярства для вироблення вапна. Значить, треба раз сисю піч, а далі вапнярку.
Камінярня. Ткальня, чоботарня, валяльня, римарня. Римарня то щось друге. Покрівельня є, соларня. Цегельня. Виробництво цегли. Так, ну то мені треба теж камінь. Ну добре, раз ушитку опиратися в камінь. Мені треба дібратися буде на того бока і позабирати камінь. Айно. Ну, у туті годи ушитко і лічення зводилося до того, що тебе побритвав. Путково 32. Щось дешево. Або ніщо їм продати. Вапна ще не є, або кажу, то ж теж буде добрі. Або де то вапно збирати? Тут є щось таке. А тут його дуже, дуже мало. Ти туй піціцько, ти більш не є. Ясно. Так, тут вже всі хижі нормально ся мав, тайно. Ще одна хижа, далі слідуюча, а вже далі можеш продовжувати міст чинити. Так, тут вже 2 ковачі роблять. Добрі. Угля 1 000 000. Угля 1 000 000. Запаса повно. На базарові теж. Айно, 10 тисяч такий. 3 мачок вдома живе. Один тут спить. 2 ще десь там бігають. Так, тут привезли теплої цуря. І воно ся має тут такою продавати. Айно. Ну, продалося 300 минулий гід. Супер. І не одного пса. Сяк. І не одного пса. Бурбільшоп. Бурбільбоут. Бурбільбоут. Так, сіси щось насадили, якісь парадички видав, це що? А ні, то видав булі. Це що це? Ні, якісь дині, це що? Непонятно, що у них там насажено, коротше. Всіх видав кабачки, та й щось іще. Так, що у нас тут є? Далі. Туйся посадили яблука, вони ще дуже не скоро будуть давати нам урожай. Тут вжеся косить сіно. Вжеся косить сіно, а обуріх ще не достроєний. Так, лише 3 людей роблять на стройці. Треба би ще знайти. Кобо мав дяку. Тут на тачкарні 2 людей. Тут 3. Добрі. Тут лодьки лише 1 чинить, то нормально. Добре. Ні, мачка тя не забуде. Не переживай, мачка тебе не забуде. Так, рибка, туйся продає нормально. Ого. Шоботи 500, а воно ся продає туй 50, а воно десь має бути ще на складах, айно. Можеш туди і продавати обув? Де воно? Це не можеш. Не можеш продавати обув. Можеш 500 сюди повезти. Так, комусь продати. Когось там мусить купувати. Ну, а ми начинимо нові, бо тот вижу сидів без роботи. Данило Буцько та Поліна Кабанець одружилися. Ага, і це так із мого села заселилися в сесю хижу. Добре, супер туди. Ну, та продовжуємо туди докладувати міст.
І можеш буде збирати каміння. Треба то нараз планувати. Де то каменярня? Ні, каменярня. Тут. Якось так буде. А ну, чекайте, поникаємо, що тут у нас на цьому боці. Оцяк покладемо. Недосяжне місце. Ну, то треба почекати, коли вже буде то-то. Так, тут і кажу, то ж із їдінням проблема. Чекайте. Раз поникаємо щось, купує щось продає. Я му зараз можу лише путково продасти. Та більш нич. Більш нич раз. Вертаємося. І сеся достроїть. Що у нас із желізом? Желізо у нас є ще тут 600 нормально. Нормально. Як там Василь? А ну чекай, не поникав. Василькові вже 7 років. Ходить купувати їсти. Серйозний чоловік. Ну, а нам тут треба боут покласти ще один, в котромуся буде продавати ідіння якоїсь. Сяк. Наприклад, гречка, мука, булі, бо у мене там ще були. Та й що? О, тут вже можеш никати і все. Щось я тут продає. Капуста, цибуля, булі, риба. Можеш тут ще рибу продавати. А, гречка тут вже є. Тут гречку не треба. Тут, наприклад, морков. Цибулю я казав, це рибу. Риба. Ай, ну нормально, всяк не буде. Там ще нікого не робить, та й бо. Морков щось не ходова? А, бо морков тут я нігде. Ага, ясно. Та тоді цибуля тут є вже, а тоді замість моркви тут можеш ще покласти цибулю та й капусту. А тут замість моркви кого? Яблука, наприклад. Бо яблука в мене були. Тут капуста ся не продає, а, бо я капусту вивер. Добре, капуста туди поганий варіант. Мед не буде ходовий. Гречку я ся цього року не дочекав. Тяжко. Ну добре, раз як є. Тут треба вже в бойсю комору теж доклали. І після моста докладуть. Ай-яй-яй, Василько скоро вже буде батрачити, і має бути. Ну, тут як докладуть міст, то можеш вже буде планувати тут у камінярню. А як у нього буде камінь, то вже може буде много чого строїти. Склад каменя. Ця будівля служить додатковим місцем зберігання каменю, вапняку та залізної руди, які не можна зберігати у звичайних складах. Угу, добре. Маймалу комору можеш тут і покласти, наприклад. Ну, мені раз любиться, якся розростати село. Треба тут ж берегти. Великі Підсіцькі. Ну, у мене тут вже, я думаю, що вже 3 ковачі там роблять. Лиш 2. Ну, 2 теж файно. А нормально.
Двох нормально. Так. Із Мерфи прийшов. Сісі купують фурт путкови. 3. Най буде. Ти ніч такого. Металеві частини. У мене такого теж мало. І ой, що мучинив? Металеві частини. У мене хтось виробляє у нормальній кількості, або просто ж не збирається туйка на продаж, хіба. Або це варто. Раз не буду. О, місто доклали. Тоді йдемо тут у камінярню, то й попробуємо класти. Значить, виробництво камінярня. Сяк. Сяк. Так і ту і будемо класти. Або... Ну, добре, будемо видіти. Коли вся мапа буде переповнена хижами та фермами, та це кінчиться бавка. То не знав. То не знав. У мене такого ще не було. У мене ще не є аж так много експірієнса у острові. Будемо видіти. Тут технічно, добре розумів, тут ще ніякого кінця не є. Його просто ще не придумали. Можеш просто чинити екосистему таку, яка буде жити. Люди собі щось бігають, щось чинять. А я їм там лавочки кладу. Наприклад, сяк. Той лавиця десь може додатково бути. Сперед хижу, наприклад. Ну, тут є комора, і я хочу попробувати одну штуку. Добре, сюди мені треба працівника і заповнити список ресурсів автоматично від виробництва. Пеом. Пшениця. Все? Пеом. Купувати у місцевих. Хрінь, горох, сушняк, гарбузи. О, супер. Значить, і це видав то, що мені тут і треба буде продавати. Замість капусти, горох, замість, ні, булі не будуть, а тут щось таке, щось не ходове було, айно, гречка. Ні, тут треба ще класти. Робітників там, що там було? Кабачки, сушняк. Сушняк їм ще не продавав. Сушня. Гарбудзи. Кабачки. Що там ще було? Бурак. Бурак, пшениця. Замість гарбузів пшеницю покладу, бо ко знав, що таке теж можу продавати. Де пшениця? Тут лише пиво у списку. Не треба мені туди ту пшеницю. Горох. Горох беруть. Замість гарбузів туди ще горох покладемо. Ти тут десь горох їм клав, айно? Айно, добре. Добрі. Ну, і це дуже файно, що таке є. Чи можеш... Ні, я не президент. Давно-давно, до згід назад, бавились ми ще таку бавку, як Frostpunk. Там бавляч, ну, значить, я конкретно мер. І мені там треба було всякі моральні рішення чинити, там це когось наказати, це вигнати, це навпак, комусь якийсь подарок учинити. Ну, політику все треба було бавити. І там можна булося так додати, ось людямся не полюбить, і тебе виганяли геть. І там такий веселий кадрик у кінці був, як ти просто йдеш і топишся в сніговий і вмираш такий. Айно. А по факту, айно, тут не є. Я тут Бог, а тут по факту Гордій Підгірний. Він тут президент. О, я олійницю построїв. Супер.
Тепер треба вбивня ще була то та. Значить, де улій збирати туди? Не туй, а туйся буде туди улій збирати. То я наперед кладу, бо я не знав, як воно буде насправді. Бо той раз лише бурак привезли. Той маленького гороха. Хрінця взагалі ніде не продає. Айно. Ану. Айно, хрінця ніде не продає. Тут замість сушеної риби можеш хрінь продавати. Кіть когось буде брати. Но раз із тим тяжко. Так, тут цуряся продавало. А що? То цуря... Ага, цуря в нього вже не є, бо колопні не були. А ні, все, збирається урожай, збирається урожай. Так, що у нас тут? Гречка бути не може, а що може бути? Ніч не може бути. Тут буде пар тоді. І колопні в мене цього року, дай Боже. Ну, та буду мати много полотна. Порядок. Бог, який піднімать податки. Сяк. Добре, тут у мене є ще... Що? Значить, обув чиниться, супер. Сюди возиться, добре. На продаж можеш навіть 1000 покласти, вонося не портить, нормально. А тут ще можна що складувати. Солому ніхто не купує. Вижу, у мене по грошах плюс-мінус руно йде. Айно. Сильно і люди не обідніли. Треба мені далі ще хижі класти. Таку чудну хижу покладу. Сяк. Уличка сяка буде тут. Нормально. Так, кажу, то що води у них помало. Ту ще одну керницю покладемо. Так. Тобто цю керницю покладемо маю вперед у планах. Ну. Тут в мене що? На тачкарі теж сіно носять, кіть таке. Треба мені, видав, ще сушарку на сіно буде покласти. Туйка. То пак потім може. Так, кладеся коровник. Значить, треба мені буде і корови у перспективі. Так, колопні 1 мільйон. Колопні 1 мільйон. Тут що у нас по доставку? Ну, тут двоє людей одного доста, бо не є по соняку. Що ти гонно пак рости слідуючий гід? Щось, чому треба маленько зеленого, та й більш нич, такого нич не є. Ячмінь.
Може ячмінь. Пшениця? Може і пшениця рости. Добре, порядок. Страшно жити на березі ріки, акіть прилив буде сильний. Кіть буде сильний прилив, та буде мені шкода. А що вчиню? Йой, там хтось до нас прийшов, гонець із Бакалії. Ага, це що купує? Збруя? А у мене сякого ще не є. Олоуня теж ще не є, мукивня теж ще не є. Зато в них можна буде купити то-то. Юй-юй-юй, а що в мене так все тяжко? Щось у мене по грошах дуже тяжко. Вісімдесятку ще загнати туди гонця, ну най буде. Так, тут пшениця не може бути гречка. Так, тут мені треба буде 2 людей. Обробили. Кладеться хижа, доповняться сурдик, скоро тут буде много людей жити. Угу. Ігри так чинять, тож на початку легко, а далі має тяжко стає. Туй не так. Туй навпак, на початку бавки все просто. Чим майдали наростать село, тим май тяжко з ним наробляти. Йой, гроші в мене дома коженичні є. Мусить піднімати гроші. Ну, сим можеш продасти 1000 обуви. Можемо продасти 4800 угля. Можемо продасти... Ну, та й на 7 конець. Та й на 7 конець. Айбо вже хоч якась вигода буде в нього. Добре, що вони обув купують. Так, і сіда, коли кажу, то що у них води не є, айбо тут у них такий сперед хижов сись колодязь. З углем у мене тотальний порядок. Тут у мене 3 людей доста буде раз. Ліпше на тачкарню якусь ще піду робити. Так, доклалася хижа, супер. Далеся кладе ще на хижа, далі комора, далі ще вода, далі камінярня вже. Та будемо камінь збирати. А сестий раз олію ще не чинить, бо на олію не є посоняку. Де буде пак посоняк рости? Туй, наприклад. Та туй. А на третьому що? Най буде гречка, ватьбулі якісь. Там уже понятно що. Добре, добре. Ну і вже можеш думати, де собі корови складувати. А, сіна максимально лише 500, не доникавим. Добре, добре. Так, туйся щось... А, тут нікого не є? Нікого не робить на сьому, на млинове? Чого? Мукася пак сюди зношує, айно. Мука, айно, сюди се зношує. Юй, то вже зась зима. Капець. Но, хоч по грошам ужемся вернув. По грошам ужемся вернув, ужем наторгував. Туди вигодно було заганяти.
Ну, напродавав їм топанки. Супер. Так, тут що? Теплої цуряся випродало. Ушитко. Айно, вже тут більш не є. Дякую за стрім, файно провела час. Красно дякую вам, уж прийшли сте поникати. Радий був з вами заприказувати. Щіпак заходьте, у нас тут деколи дуже даже інтересно. І у нас уже 100 чоловік же. Єй, таке сято, у нас перша стівка людей. О, треба каплицю. Каплиця. Треба нам капличку. Капличка у нас буде туйка в центрові. Після комори таку і капличку покладуть. $350. Що ще беруть? Гречку? У мене на експорт є 713. Все, продасти гет. Медавня. О, у мене ще й медася назбирало парано. 456. Яблука. Ніщо даже никати. Добре, супер. Все, я цей звіт парано собі зароблю. Так, маленька коморася кладе. Я так тямлю, розробник бавки писав ось сисю комору меншу, він чинив по прикладу малюнка Шевченка. Капусту вивірячи, а сюди ще можеш рибу завозити. 1250. Ну, покладено капличку. У капличці Нико не робить чогось. Що там у нас дали? Угу. Значить, хижівня слобідний є. Керниця Туся вже поклала. Паранно. Далі зась хижіся будуть класти. Нова родина селиться в нашому селі. Ну, супер. Всі такої піляхащі живуть, цим має бути нормально. Нараз у всіх є онлайн, не знав видкіть. Ну, у мене вже 800, ну а я вже починав заробляти гроші. Так, треба бися що хранити. Великі піціцькі. Пішли сме. Цей склад мені ще треба. Стоянка тачкарень. Стоянка тачок. Та найраз видав буде. І сі сушену рибу не чинять. Вони лише сиру чинили. Рибася продавала. Продається, видав, май слабо. А ну ми попробуємо сяк. Попробуємо чинити лише сушену рибу. Та тут замість простої риби будемо продавати сушену рибу. Далі. Тут теж замість цієї риби будемо продавати сушену рибу. Будемо никати, як воно буде функувати. Ну, далися лише хижі будуть класти, я так вижу. Треба вже думати над тим, аби корову купувати. Не є тачок. Двоє людей, дві тачки. Нормально буде. Айно. А далі треба той сей склад. Транспорт і торгівля. Склад каміння. Із цього краю, це з цього краю класти склад ліпше. Не знав.
Тут най буде такий, ні? Ні. Най видав склад з каменем буде з цього боку. Ось тут біля цієї хижі веде. Не знав, де ліпше. Де найбуде склад з каменем? Тут до мене індустріальна зона видав. Даже не знав. Най буде тут. Склад із каменем. Так, тут у мене ще ніхто не прийшов на роботу, бо в мене скоро будуть нові хижі та прийдуть люди. Та прийдуть люди, буде поранно. Ага, ну, я вже знав планування цієї хижі, тут зараз буде великий шпор, такий центровий. Ай, ну, отсись. Я ваші хижі вже файно знав. Так, починається єрьовання. Десь що буде садити на фермі, знаємо. Мало що, лиш пшениця, колопні туєн. Добре. Пшениця то. Добре. Фідерся родив у родині. Круто. Так, що у нас тут з цими яблуками? Один гід лише. Щось не збирати. Добре, далі. Треба буде чекати. Тут ще ніхто не заселив. О, вже ся заселили. Супер. Склад каменя. Камінь, добре. То ще не скоро буде, бо тут ще треба, аби люди якісь прийшли. Так. Не є у вас гвіздя? Гвіздя дораз буде. У мене он двоє ковалів. Так, та що, йдемо зась... йдемо зась заганяти у деркачі. Ми їм продаємо обув, ми їм продаємо угля. Вони таке люблять. Де в ній роблять люди? Чи на тачкарні всі? Тут лише двоє, нормально, на складах поєдно. Треба буде кожу скоро купувати. Скоро треба буде купувати кожу. Що у нас тут продає? Теплоє цуря, простоє цуря, обув. Дрова, понятне діло. Улійницю взяв їм челянника робити, а то-то. А посоняк ще лиш з цього року буде. Лиш на другий гід буде даже так. Ай. Страхи. Ну, далі, пішли ми угля, пішли ми 550 чобіт, яблук, нич, спортилися, видав. Олій, нич, гречка, нич. Нормально. А в одних що можеш купити? Корови. Корови купимо 5 простих, та й бугаїв одного. 240 то вже дорого. Волів начинів собі. Що ще можеш? Желіза. Є в нього желізо? Ресурси. Желізо. Ого, у мене цей желізо кінчать. То мені треба і желізо в них купити. Значить,
Ну, ти 1000 можеш купити. Нормально. Соли не буду розбирати. Нормально, нормально. Добре. Тоді никаємо це, у мене все готово. Треба мені, аби їм було де пасти. І сам не продумав. Тут треба такий ти можеш видав, ні? Поникаємо, чи шиковнуся дерева порубають. Бо коровамся мусить десь пасти. Аби було молоко. То значить у мене ся появить молоко. То вже можна наперед класти сі торгові точки тоді. Молоко ще не є, но скоро буде. Можна розкласти. Та й тут замість якоїсь лупини якась взагалі не купується, наприклад. Молоко. 1250. Та й десь туся має продавати ще молоко. У центрові десь покладемо ще одну супокійну сесю. Тут буде і молоко, і список ресурсів автоматично ся заповнять. Взагалі парада. Морков, та й що там ще? Морков вже привезли, гарбузи. Витки у нас я возить не знав, а бо не буде. Десь гарбузи ся беруть. Так, це ще тоти з деркачів, айно. Крови вже прийшли? Айно, вже прийшли. Ну, тоді. Айно. Пасти на паровому полі, якщо можливо. Добре, так і буде. Бо і це поле ще не готово. Запас сіна 2 місяці. Або той сути ще сесі сушарка. Та й коситься потихеньку. Треба ще. Хотіну отсяк. О, нова родина приходить. Супер. Десь будуть робити. Десь би мали. Ну, корова у мене вже суд. Значить, треба потихеньку вже думати за місто, де я їх буду різати. Ото буде скотобійня. І вона має бути десь тут. Отсяк. Так, гонець із деркачів прийшов ще раз. Ще купить маленько угля, ще купить маленько топанок. Ми від них купимо ще 1000 шкури. Мед раз не купить. Та й нормально. Свині пак мож ще буде взяти. То в перспективі кровляче м'ясо треба буде продавати. Конина, курятина, свинина і яловичина. І ще не є, але вона буде. Та й десь ту і теж треба буде пак. Яловичина. Ну, молоко вже є. Молоко вже уже ся молоко продає. Туйка. Та й туйка. Супер, уже пішло. Теплого цуря треба буде купити. Ну, риба ся сушить. Парада. Будеться продавати туйка.
О, туйся ще міст не поженили. Та файно. Туйщися рубають дерева, ну то ще буде не скоро. А з камінням там як у нас? Не є камінярських тачок. А кого їх має чинити? Металеві частини. Що, не є в нього? Та чиняться. Не вчинив їм ту дурницю, бо металеві частини продавати? Ні, не вчинив їм. Маленько збавте обороти на ССЕ, а металеві частини мені чиніть. О, всього здоров'я. Здоровлічко вже щось дуже слабеньке. То чи й скоро умре. У мене є десь тиметів налажений. Я десь клав. Мініся так види, тож я десь собі вже планував, де люди будуть умирати. А й буде то було? Не туй десь? А ну, може воно десь у мене є? Не є. Я ще не вибирав, де в мене будуть умирати люди. Та туди... Туй видав за складиком. Туй мене що на складу винич? Солому не треба. Пшеницю туй не треба складувати. Шкуру туй не треба складувати. Наперед накладу. Так, прийшов гонець із деркачів, зась візьме у нього мало угля, зась візьме у нього мало 350 цих. Ну, доста вигодно раз іде діло. Так, 500 шкури в нього тут є, та й ще 700 на складові. Нормально, нормально. Уселовися це продає обу. Продається нормально. Ой. Всі теж мед будуть виробляти. Поклалися тут таку нюроку пасіку. Так, у мене щось повного пара на цей згід. Ну вже пізно щось міняти. Пшениця. Так, обурихся назбирує. Парада, добре. Так, о, у мене то-то. Теляткося уродило, бугай 1 місяць. Ото у мене буде в перспективі віл. А що в мене з камінням? Каміння ся збират? А, ще ся не збират, бо... О, вже ся збират. Уже є камінярська тачка. І вапняк ся збират. Супер. Значить, мені туди треба на вапняк ту біду чинити. Вапнярку. Раз. Після випалювання... Ні, раз треба вапнярську піч.
Воно теж десь тут мається у мене туди робити. Ліпше всього бока. А цяк. Дві такі печки покладу собі. А цяк. Добре. Дві печки. У них то-то. Далі, після того, як воно ся в тій печці випалить, то мені треба вапнярку чинити, аби воно там гасило. І воно так і тут буде в мене. Буде в мене тут такий маленький індустріальний райончик у центрові такий, а від нього вже у бока будуть людей розселяти теж, які треба. О, туся дитинка ще вродила. Ще одна дитина ся родилась. Кампець. Такий плодородний гід. То що? Чиняться тут і ваші металеві частини? Чиняться потихо. Желізо є, є. На складові желіза ще приповно. Добре. Люди в точкарні троє туй. Четверо туй, туй може п'ятьох. Туй може п'ятьох. Бо є 5 тих. А тут третій ся рибак не годин знайти. О, знайшовся, супер. Так, що у нас там? Углявня 1 мільйон, топанок у ня раз лиш 300. Топанкися розходять і має бути. Ото вже треба б купити мені теплого цуря від дакого, коби було. А ну, що у нас так? Тут далі гречка рости не може. А що може рости? Колопні. Можуть. Тут далі що? Пшениця може рости, наприклад. А вать булі. Булі можуть рости. Тут що у нас? Ага, тут у нас теж лише колопні, ні? Ні, не можуть. Гречка? Не може. Тут мусить туди пар. Добре. Гонець із Балакії прийшов. Що їм мож продасти? Цуря? Нієвня. Металеві частини? Нієвня. Мед? 429. Немного, но ліпше генич. Та й готово. Муки не є. Булюня тільки не є. Желіза у мене желізом порядок. Камінь можеш купувати, кобина, гуду. Корови, свині. Добре. Ще й всіх дитина ся родила. Кампець. Ой. Файно, мені ся любить це село. Так, тут треба ще якусь торгову зону чинити. Де воно? Тут. Ні. Тут є. А цяк. На роботу когось. Заповнити автоматично. Ти можеш чи дрова, наприклад. І ясне діло лавочки, аби можна було посидіти. А цяк. Ти ще й на лавицю туйка. При дверях. При городині, а цяк. О, парада. Ти ту ще й на лавицю покладемо.
То би мені вже і школу треба чинити. У мене ся тільки дітей народило. У мене ся родило дуже много дітей. Мені треба школу. Вона бити ту і школа. Вона бити ту і школа, ні? Тут просто много хижів. Та й тут много хижів. Ні, най школа туди буде у центрові десь. Хоч і це, в принципі, теж центр. Тут не буде школа. Ні, там вироба, ні, тут не буде школа. У центрові. Ай. Бо у мене ще й тут много людей. Сим буде піцісько далеко ходити гесим, або я ще й тут хочу хижі накласти. То воно буде, ну, нормально, на інно буде. А де в мене всі гроші пропали? Кампець. Юй-юй, щось дуже то. Що? А у людей по грошах нормально. Та може їм туди ще піціцько налог на ацяк підняти. Яблука щось... Це лупина. Яблука ся тут не продають на експорт. Яблука лише на однушній тот. Цибуля, ти можеш 2000 палити, вона і файно йде. Добре, значить школа у мене буде туй. Школу можеш посунути скорше гісю вирубу. Айно. Тут можеш зачати зась хижі класти туди. Мені позичили гроші. Кампець. Автоматично гиба. Я вже заліз у кредити. Мати це Боже. Ко би міг подумати. Так. Чинимо так. Ану, поникаємо, як там з грошима у мінімальних. Значить, налог на землю 2, заробляв 4,80. Усіх місячний доход взагалі 7. Ану, гонець із деркачів прийшов. Ану, обув 750. Пішли сме. Угля 3000. Пішли сме. Мед 315. Пішли сме. Ой, 315. Нічого тя не купу. Гречка 300 на експорт магав. Усе ти продам, що в ній є. Ти що, у мене на млиновий ніко не робить? Робить. То що так слабо? То мені треба вдав ще один млин класти. Млин. Туй мож. Туй не конич. Добре. Значить, мені треба ще хижі. Туйся будуть ще додати туди. Планував їм си цяк. Ну, ці хижі можеш і скорше посунути насправді. Це, я вже вернув кредит. Це, як то фунгує? Позики. Ну, і коли мені цю позику вертати? Непонятно. Зася зачала зима.
Що тут чекаш, інтересно? Щось чекати? Щось му мають нагрузити? Йде на роботу, йде на роботу. Щось му нагрузили. Ага, 1000 угля, ясно. Це то, що за углем ішов. Що хранимося? Так, великі піціцькі. Супер. Так, сим щось фурт хибить. Вода. Та тусь перед вами є то-то. Керниця. Нормально. Когось тут робить онь. Ага, вапно збирати. То вапно ще не скорося, правда, буде перепалювати. Бо щеся і дерева не зрубали на ту піч, якася там пак має класти. То ще дуже не скоро буде. Серус, ну що, Матю, здоров. Якся маєш? У нас тут селося розростати. Так, усіх грошей. От у них тільки гроші. А, бо тут ще двоє старих дідів. І кожен з них робить десь. А ні, сись ніде не робить. Кампець, ніде не робить. Я в шокові. То теплої цуря треба було. Треба було десь купити. Виборнув тя. Щось вибрав. Треба, видав, ще то-то. Ще ну рибарську сисю класти. Риболовню. Виробництво рибарня. Де воно? Ту є. Да як сяк, туйка нормально буде. То пак буде ся чинити. Тут щеся не досікли дрова. Хоп-хоп-хоп і пішли. Так, в мене тут ще лише двоє робить, ні? Троє. Тут троє. Добрі. Мож уже і п'ятьох. Насправді. Бо тут п'ятеро. Так, гонець із Балакії. Що у нас там? А, це тот, котрий ніч доброго не купує. Ні цуря, ні мед, ніч ти не продам, слухай. Ну, благо, хоч корову вже мав. Мав корову та мав своє молоко. Молокося це продає. Туй молоко. Продається нормально, добре. У оборозі сіна доста. Добре. Так. Всі двоє будуть волами. І тих волів я кудись пак придумав. Якся мав... Та добре, знаєш, добрі. Робота низька не була аж претяжка. То було в супокої. Та мався добрі. Низько, видиш, туй. Даже мав час маленько побавити, що не так часто ся стає, гиби сяда, коли хотіло. А, і поладивим бавку. Тот раз, як стрімивим, та було у нього 12-20 кадрів за секунду, а тепер некай 60-ка супокійно. Коли так зближу, та 30, коли так давно далеко, та 55-60, 60 кадриків за секунду, то поранно. А було 20. Сперед тим. Я маленько так побавився із тими штимованнями графіки, та стало добрі. Так. Що у нас там дали в очереді строїть? Поле, понятно, сушарка, понятно, дали скотобійня. Найсе вже... Ага, добре. Там ся пасуть. Сушарка дораз теж буде готова, тут лише дерева треба порубати. О, ще один гонець. Сись сась не купує. Ні булюня, ні є, ні ніч. Ні меда. Сись задер ходить. Кубовня вже був лі.
Но на улі треба посоняк мати. А що камінняся малі є? Вони його десь на склад носять? Ай, ну вони його на склад носять. Ну, ясно. Так, треба мені вже і сисю. Або то треба тигли на цирюльню. На школу тиглу не треба, но школа в мене вже в очереді, так? Так, ай, ну школа в мене вже в очереді. Причому дуже скоро. Тут буде саме дерево, тут понятно. Так, уже приходить ярь, топиться ушитко, файно. Ну, зачалася красна ярь. Будеся садити. Будеся робити. Коли я буду гроші вертати, котрі я позичив, це я їх уже вернув. Ніко ніч не звідати. Усі люди спочивав, ти можеш покласти ще якусь параду, якусь альтанку, наприклад. Це то так не буде. Ні, то так не буде. Капличка в мене вже є. А церков... Церкву я вже буду класти десь тут. То майдораз. Раз треба поникати, що нам там хочуть продавати. Сукно. Нащо мені сукно? Тепле цуря я би купив. Бо я його ще не знав чинити. Тепле цуря я би купив, а вам я би продав що? Посоняк. Не можу. Сушену рибу раз не можу, гречку раз не можу, олію раз не можу. Досить тяжко. У мене і соли вже не є. Мої. Путково можу. 64. Ясно. Ніч такого. А церкву видав ліпше туй покласти. Це може вже туй на сьому березі. Туй не знав, це буде смисл. Ні, церкву треба у центр викласти. Десь туй. Такої біля школи. Як туй в мене школа стоїть, туй такої церква буде. Ні, так нормально буде. Все, так у мене тут церква буде. Там у мене ще корчма була. То мені треба 200 людей. Добре, то ще не скоро буде. Церкву би зміг покласти до середини. Ну, я так і зробив. Я тут поклав такою в середині. Тут у мене хижі, тут у мене будуть хижі, тут у мене буде церква. Якраз порядок.
Ну та що, побіглись ми. Там сяничний кладе. Такого я ще не видів, ну добре. Ну, і це мені треба скотобійню сесю, бо вже скоро зачнуться туй. Ну, тепер у мене 2 воли є. Їх можна буде забити. Всього будемо беречи, бо це наш перший. Та й з цих 2 курів теж. Молокося вже продає паранно. Ну, та вже в мене суд воли, та може буде заказати плуг. І у плуг будуть 2 волосся брати. Тут якраз суд 2 воли. Ну то ще буде не скоро. Я казав чоловіків не брати на роботу. Ну, вже почали класти потихеньку школу. Супер. Тут ще дрова всі дерева не повирубували. Школася вже кладе потихеньку. Будуть ці діточки вчити. І сі пораз кажуть, то ж не є в них води, або то у них керниця такою під дверима, можна казати. А ну, з деркачів прийшов. Сей стаги все буде брати обуви 1 800 000. Угля 4000. Ти більш нічому не можу продати. Олову ще не мав. Треба купити соли. 1000. Супер, та буду у плюсові. Так, а обуви... Ну, і сі 850 підуть геть дораз, а тут дома обуви не є. Скотобійня. Візьмемо чоловіка на роботу. Знайшлись ми. Сидір Дубина. 92 роки. Сись не побірує корову убалити. Він не побірує. Що це за робота? Ну, кажуть, аж не є волів на замовлення, або в мене суд воли. Просто ж, їм віддав, має бути кількість годів, ану. Має суд, також можна залишати поле під парами, використати як пасовище. Ви можете наняти постійних працівників та працювати. Також час сіння автоматично займається робити, якщо не дуже понятно.
Ага, волові має бути щонайменше 1 рік, перш ніж він зможе бути запряжений у плуг чи віз. Добре, все, ясно. Значить, 7 тут 9 місяців, 7 11, та вже скоро мож буде. Добре. Ну, дораз уже і школа буде готова. Та далі зачнуться зась хижучки. Тут дітися родять єно за другим. Ну, в школу треба вчителя. Ярослав Долинний, 32 роки. Ну, некий цуря у нього поранної, здоров'я у нього поранної. А той не пише кілька їм років нараз. 10 років. 10 років. 14 років. 11 років. Може мені ще дораз треба буде ще одну школу? А от я то можу поникати. Значить, дітей 52. Ого, то мені треба ще одну школу класти. Або це навіть не фігля, мені треба ще одну школу. Та можу усьому Сурдикові окремо ще школу покласти. Наприклад. І це навіть не фігля, тут мені треба ще одну школу, бо цих мало. Сей буде мало. Що там по... А як по рокам по... Ото видав 4... Ні, не треба мені ще одну школу. Раз не треба. Пак потім. Пак потім треба буде, раз не треба. Бо я вижу, там у мене ще всі дуже маленькі уби ходити в школу. Так, гонець із Мерфи прийшов. Ага, це вже інтересно. Путковий бере. 18 штук, щось мало. А більш нічого такого не можу продати. Гречку. Нічого не можу продати. Олову ще не мав. Ну, тоді раз сяк. Теплого цуря можу ще купити. Пригодиться. Теплої цуря у мене десь наскладовується мало, то не туй. І не туй. Нова родина прийшла. Паранно. Так, туй у них. Туй їм треба ще на продаж, то на торговлю покласти. Ти видав ще одну. Добре. Та й дрова може. Це дрова ти вже суд. А, дрова ти вже суд. Ти можеш ще якусь лавицю покласти.
Так, туй каміння, доста, вапняка, доста. Буде видко, що буде далі. Ну, тут, видав, треба вже вченого майстра на сесе. На сесі тачки, та й на желізній туті. Та й третього коваля. Роботу ніко не глядать. Глядаут. На лодьки раз єдного буде. Не є соли. Ага, соли не є, кажуть. Та треба туди когось іще нанимати на сіль. Ну як нанимати? Треба загнати когось. Так, нова родина ся ще поселила. Супер. Туди що мені треба? Карта світу. Деркачі. Відправити. Загнати гонця. Так. В школі... Ну, в школі вже всі. Добре. А інтересно, а як довго вони ходять то? Ага, тут буде видко. Аж як довго. А не пише? До початкової школи можуть вступити діти віком 10-15 років. Ага. Чиї батьки виявляють бажання, значить, гонни ще і не пустите дитину до школи. Даже так. Початкова школа дає базові навички читання та рахування, що необхідні для отримання керівних посад. Ну, або... Ну, добрі. Ту їх є раз сіко. Буде в мене ще інна школа, пак. Буде. Гонець із Мерфи прийшов. Від цього я ніч не хочу. Я му лиш путково продам. Та й більш ніч. Ну, раз ніч. Все сюди деркачі дораз прийде. Айно. Я від нього куплю соли. Кіко. 3000. А продам угля. Обуви. 500. Гречки не можу, цуря не можу раз. Ну, нормально. Так буду в плюсові. Так, а тут можеш собі вже планувати ще один сурдик. Ну то пак по тому, бо тут в мене ще сей сурдик лиш докладує. Ну, гроші ся потихо заробляють. Ну, у людей гроші суд. Аж не є домах бідних. Та й домах безробітних дораз не є. Ну, вжеся і улі зачав чинити, так вижу. Уліся звожує сюди, добре, він ся не портить, супер. А на експорт посоняк не буде, а улій буде.
Нова родина, єй! Круто. Місячний доход кілько? 2,40. Слабенько раз, слабенько. Чого? Ще не знаємо чого. Будемо видіти. Так, треба бися сохранити. Так, я вам даю раз обзор, а я вернуся за пару минут. Так, ну що там у нас? Як там розвиватися наше село, закіть мене не було? Ага, то вже жовтий місяць, кажуть мені. І кажуть мені, ось туйки вже не буде рости пшениця. Туйка у нас буде лише пар. Ага. Ага, колопній сесе. А цуряся розходить. Цуряся, значить, розходить читаво. 250 єдиниць минулого року туйки продали. А у мене на складі лише той цуря. Ну, у мене тут на складі цуря більш не є ніде. Сушена риба, молочко. О, хрінця не портить, інтересно. Ну, а я хотів сюди пак міст класти. Інтересно, як воно буде фунгувати. Так, транспорт. О, бруківка. Так, дерев'яний міст.
Можеш тут вчинити ще один connection, це круто. Добре, там мені прийшли ще поторгуватися зо мною. Сушена риба не буде діло. Путково 10 штук їм треба, кампець. Олій уже в ній є 1100. І це вже дуже добра цифра. Це вже файний імпорт. Угу. Так, тут у нас що було? Що у нас може бути? Таку і ніч. І навіть булі не можуть бути. Ну, буде та буде пар туди. О, уже є пара волів. Обуріх тут є. Тоже ся збирати урожай. Буде вже слабо. Треба ще видав класти сесі на кошення. Так, корови пішли до мій спати. Треба ще й сушарки тут накласти десь. Раз. Два. Отсяк. Тут ще одну хожу. Отсяк. Ну то ще не скоро буде, або й цю хожу видав, треба скорше від цих посунути. Ай сяде. Ага, і цю скорше від тих. Добре. Так, туся вапнярська піч єна вже поклала, і в неї вже, ага. Вже потихеньку назбиру ССЕ. Точкаря. Точкаря теж. І це вже поклало, значить тепер буде кластися вапняна піч. Добре, супер. Ага, це ще тот мерфовський, котрий ніч доброго не бере. Можу вже думати за кури, або на то мені треба буде много пшениці. Маленько сябову. Маленько сябову. Що там у нас із... Курник. Курник можеш покласти десь тут біля худоби. Отсяк. Отсяк. А ну, чекайте, бо тут гонець із мерфи прийшов. Або це тот самий. Він у мене тепер лиш був. Ще 6 путков. Ну, забирай 1250 ловкіть поберуєш. Не знаю, як то у них має фунгувати. Добре, де в мене будуть кури? Це я вже поклав. А, я вже поклав, добре. А на що цей соли собі забрав? Не є тваринна забій. Скоро буде. 11. Цього бугая може гет, і цього може теж оволити. Зачався сніг, паради.
спочивав, торгу. Так, а то що? Сушена риба не ходова. Сушена риба 0 із 1250. Та бо в мене ще соли не є. Мені треба наладити виробу свої соли. То буде парада. То буде парада. Туй. Сиру рибу можеш продавати раз. Так, вапняркася дочинила. Когось єдного на роботу сюди дасти. Та може буде і вапно продавати, а от його мені треба буде на постройку всячиного. Значить, на цирюльню мені треба буде сесе вапно, або мені ще треба буде тиглу. Тигла. Тут йде виробництво. Фух, не плавильня, не то, а й... тиглярня. Капець, яка вона величезна. Де вона буде? Де вона в мене буде? Тут? Де індустріальний район? Тут у мене буде тиглярня туди. Оцяк. Ану, із Мерфу ще раз прийшли. Що би сте хотіли? За тим уловом сте ще не прийшли. Свищуся раз на все. Ти щось у них поколочено в голові. Вони у третій раз за тим самим приходять. Ще не прийшов. То ти ще не прийшов. Це прийшов. 1500. Це поберує. Бо не було такого, що він дораз прийде, поясню, що... вже у вас ніч не є. Ага, рибарня ще накладе. Що мені дадуть ліпші дороги? Де воно було? Ага, я порозумів. Ні, не буду раз. Так, на рибарню 3. Або тут так само лютий, січень, грудень не буде. Або 3 лодьки вчинити треба. Добре. Що у нас там? Цирков, дали зась хижочки. Айно. Бо на цирку вижу, ресурси вже позносили. Так, що у нас там по грошах? Люди раз багатіють, добрі. Не є шкури на виробу обуви. Порозумівим, треба купити шкури, значить. Медася назбирало файно. Ой, кажу, то ж дров не є. Йой-йой, кажу, то ж дров не є, а туйся ніде не продає. Туй цуря. Туйся дрова продають. Або щось не є. Усім нараз треба дрова. А дров тут має бути досить. Нула? Чого?
Видав споза того, що їм треба було здалека носити. Що не той вирубували, айно. Треба мені, видав, ще одну лісопилку класти, це що? Бо ми люди не померзли. Я щось не продумав такий момент. А не можу це углем гріти. Це дурноється з відео, ні? То вже дораз ярь. Дораз вам полівити. Ну, вже вам має стати тепло. Кампець, усім треба дрова, дров не є. Йой-йой-йой. То раз будуть вони втікати. Ну і все понятно. Обуви в нього вже не є, як ото не чудно. Олій 750, кажемо йому. Мед 1004. Той порядок. А в них купимо ще соли 1000. Та то до 2000. Які такі гроші. Ой, бо тут з дровами у мене проблема указала. Ко знав, що такое буде. Що, родина втікати з села? Там писало. Ну, направду. Утікли водня вже, бо дров не є. І сісі йдуть геть. Кампець. Ну, це фінал. І це все споза того, що щось у мене недобрі пішло із цим. То мені треба було той окремий лісоповал класти. Айно, то мені треба було то-то. Вироба, лісопильня. Мені тут треба було окрему лісопильню класти. Ацяк. Бися кожен своїм займав. Від мене то раз повтікав ти ще родина. 100%. А, ще є на кампець, і ще є, ну, це фінал. Та все, то втікав 2 дня. Запоздивимося. Юй, даже сі старих кампець. Ну, це буде страшний убиток тепер. Нова родина прийшла. Сі ще не знав, що в мене дров не є. Ну, як заставити їх скорше скорше дрова рубати? У пустих ж і нові родини заходять, то того би не бай. А бо тут ті родини, які тут вже були, та були при грошах. На ICC йдуть гет.
Ну, дрова приходять і дровася так і розходять. Що інтересно, що нові родини заселяються уже з грішми, з деревами, та там все нормально. Буду знати, буду знати. А, желіза не є. Угу. Та, все куплю від вас. Фух, страхи. Не знаю, може сяк тяжко буде. Дас 5 це 6 хижів вимінялося вже людьми. На, ще одна родина йде гет. Ну, буду знати. Всі давно казали, що будуть йти гет. Ну, або уже ся дерево то-то. І сідуть гет. Та, свистатися на вас. Прийдуть нові. Ну, вже ся такою поселила нова родина. Швидко в порядку, не є проблем. Бо то вже мусить дочекатися. О, желізо вже прийшло. Желізо вже прийшло. Вже чинять. Добре. Ну. Захар Гончар та Віра Вривода одружилися. Ага. Ну, і всі такої з нових. Тут собі продукти якісь купити вижу. Води набрати. Дров принести. У родині скринників народилася дитина. Ну, парада. Карпо. Так, туйся сира риба чинить. Гонець із Балакії прийшов. Та вам олову не треба, у мене олову вже не є. І нічим раз не можу експортувати, то не бай. А ну, що у нас з бульми? Продаються? Продаються. Там. Май мало вижу у 2-3 містах се продають булі. Все добрі. Сінося не портить. Значить, є смисл пак покласти собі ще один обуріг. А це кий великий. А так, ну. Так, лісопилкася ще на дораблять. Вона тут такою впритик буде стояти до хижі. Я маленько не продумав. Ну йо. Вже як є. Такою притул до хижі. А, та хижу може раз сісю мінуснути. Та й тут буде проход нормальний. Дали вам гвіздя хибит.
Ну, ситуація ся стабілізувала, ні? Тут дрова появилися, склад дровами ся потихеньку наповнять. Добрі. Маленько ситуація ся стабілізувала. Ну йоу. Ну я не знав, чи ти можеш приграти, ну виграти не можеш. Прийшов гонець із Мерфи. Що би йому продав? Будкове? Та й більше ніч не я видав. Теплого цурявня раз порядок. А, улій? А, ще не є. Ну. Має точно оповісти уже не є. Бо олівня той був, а я випродав. Ну, а ти вже можеш і куру буде збирати. Вона мені там на щось треба. Сидір Дубина, умер від старости. А, це тот, котрий той робив. Ну. А, ні. Олег Дубина. 94 годика. Друга смерть. Два роки назад лише прийшли, ну і... А, це тот, котрий на скотобойни робити мав. Тепер вже другий робить. То так нікого і не зарізав. Я ще туди хіхонив, що він не побірує нікого зарізати на тому. Який з нього агентиш? Ще й Соломія умерла. Кампець. Що за гід? Третя смерть. А Соломія що? А, так і перша прийшла. Почала робити в коморі та й гигнула на секунді. Ну, докладується церков потихеньку. Ти вже якось робить? Ще ніко. Нікому робити? Не є соли. Ну, це все фінал. Та можеш виціть мало перемістити. Господи. Сюди. О. Порядок. Так, школа повна, все добрі. Треба класти. Я, видиш, наперед уже мав пару заготовлених локацій. То я наперед вибрав, де будуть люди. Видиш, тут місце поховання. Значить, я тут вибирав, де будуть у мене лежати люди. Всяка, дали собі обгорожу, та й таке. Ну, у мене дораз достроїться церков. Що тут таке? Не можеш булі посадити. А що можеш? Зеленого много, чоленого нич. Пшениця не буде. Булі не будуть, кампець. І гречку. О, гречку можеш, добре. Прийшов гонець із деркачів. Обув не можу, бо не явня шкуру видав, ні? Треба
1000 шкури купити. А я вам можу продати угля. Оцяк. Треба буде ще желіза буде з цього купити. Мед можу вам продати. Онь 132. Ясно. Слабенько раз. Треба то-то. Шкури. Шкури. Грабарня. Для виробництва шкіри вам доведеться піддати сирі шкури грабуванню протягом 6 місяців. Оберіть кількість шкур. Партії. Будь вибирає окремий працівник. Якщо партія буде залишена бездомною, а чого вона може запитуватися? Ясно. То грабарня має бути. Вона може бути десь тут, близько цьому індустріальному секторові. Тут не буде грабарня. Айбо, то та шкура із скотобійні себе, айно. З собою отримується відповідно від м'яса, забісане так, що принцесало, корів та овець, відповідно коровичі та овечі шкури. Ну. Значить, це мені треба, бо в мене шкури були. Так, хишка готова. Торговля у них тут має більше у порядку. Я си так думав, слухай, а можеш видав приграти? Коли ти повністю банкрот, можеш накупувати дурниці якоїсь та перевірити. Це воно так направду. Ну, все. У мене у селові тепер є піп. Він робить у церкві. Робочий день. Не є родовище каменя у досяжності. Інтересно. Мерфа. Що бисте купили? Улі? У мене не є. Путкове? Путкове у мене суд, хоч і се в є. Ти більш ніч. Курипак треба буде купити, лише курник ще не поклав. Це вже поклав? Ні, ще в процесі. Курник ся ще строїть. Тут є много мінуснути, абися сюди знайшов, то буде парада. Як у Рімворлді. Сталася катастрофа і всі повмирали. Туй віддав такого не буде, бо туй направду, видиш, у мене перше у мене була проблема з дровами. Люди не могли купити дрова, отопити хижу. І споза того була велика проблема, що много родин повтікали геть, а по таку нараз заселилися нові родини. Та глобально ніч страшного не сталося. Ож є то та проблема, виселилися родини з грішми, а заселилися родини без нічого. Айбо великої бідося не стало. Аж великої бідося не стало. Так, добре, що мене там дали строїть? Хижа, туся буде класти. А тут мені треба ще одного челянника на роботу. Може одного мінуснути стройки. Най сюди вже якось прийде. Капець. Ніко не хоче дрова рубати.
Тут 4. Тут 2 навіть не можна йти. Ну, я зась зайшов в мінус, та мені 1000 гривень дали. Я лише не знав, як я тут вертав. Туй ми 1000 позичили, туй ми 1000 позичили. А коли я то вертати мав, я не знав. Так, будуємо ми піціцько податок. На вшитко. Ну, кілько платять люди з має велику землю. Ну, 7,50 заробляють. Файно. Де треба робити, бо 7,50 заробляти? Ага, на стройці. А жона продає, ясно. Бо здоров'я у них слабеньке. Здоров'я у них слабеньке, треба міркувати. Треба тут. О, вже 2, супер. Третього можеш не глядати раз туди. А ну, де будете рубати? Тут будуть рубати, добрі. Із диркачів прийшов, но всьому можу вже і обови 300 продати. І угля. Олов раз не можу. Яблук раз теж не можу. Ну добре. Раз туди нормально. Так, туся заселить нова родина. Тут треба буде. Так, і треба буде воду. Тут криниці не є. Цяк. Криницю даже спереду всім другим покладемо. Ну, сюди зась місні зайшли жити. Так, із мого села. Грудійник де не робите ще? Що за чудо? Кажу, то ж нігде їсти купити. Дораз купити. Туй много сих. Туйся цибуля, продає риба. Всячину. Ну, гонець із мерфи прийшов. Сьому я фурт-путково продав, бо сись більш ніч не то не волошен. Теплого цуря ще в них можу взяти, хоч 200. Бо воно в мене фурт потихеньку йде. Де в мене ся продає той теплого цуря. Ну, вже го не є. Та добре ж купив їм. Нормально купили сте? Супер.
Ну, та й стріха, та й готова. Корчму ту й покладу. То ще технічно не скоро ся стане, бо би корчма була, то треба би 200 чоловік жило. А мені вже треба думати потихеньку за порт, торговельний причал. Ну, торговельний причал якраз годен бути тут десь. Не руна поверхня, ясно. Буде туй. Торговельний причал туди там буде. Бо там паленку треба купувати. Ну, зайшла родина з солонину. Ай, ну і свинарник треба десь класти буде. Або на свинарник треба мені много того. Де там, ну, вироба, добре, свинарник. Свинарник теж десь тут треба класти. Це як? Ну, ту його треба класти туди. Я знав більш нігде. Що, направду більш ніде не є каміння в мене? Кампець. Так, із Балакії прийшов. Сістагів все ніч не купує. Або можеш від них купити ще желіза. А ну, кілько у мене желіза. 600. Ну, треба мало взяти. Куплю 1000. Треба далі міркувати за ту соливарню. Що ми там треба було на соливарню, найся нагадав. Камінь. Каміння у мене вже є доста. Ага, тут було файне місто, або не ставимося. О, тут щось мож. Це не дуже мож. О! Парада. Туй мож. Соливарню перед мостами ще завержемо даже. Так. Добре, поклались ми курятник. Когось сюди на роботу.
пшеницю, гречку, то все можеш. Щоб тебе воно десь було, воно десь росло. У мене раз ніч такого не є, фактично. Небезпечно раз тепер кури заводити, бо у мене ні з чим буде їсти давати. З грабарню там легше. Ну. Двоє робітників, 2 партії, якраз порядок. Ну, курник, значить, запас корму не є ніч. Сі сиру рибу ймають, сі сушену чинять, а не є соли. Треба купувати сіль, бо соливарня ще не достроєна. Може скоро вже не треба буде купувати сіль. Та я почекав. Прийшов гонець із деркачів, сістаги все візьме в мене много обуви, угля, олов раз не візьме ніч, і паленками не то. А я у нього ще 1000 шкур куплю раз. Та й соли 1000 раз куплю. Ну, Дмитро Маковій умер від старости. Шкода, ну добре. А він теж лише того року прийшов був на роботу. Так, люди кажуть, аж нігде їм жити. Та туди зась. О, треба нові хижі. Тарас Вовк умер від старости. Ну, сись теж лише того року прийшов. Поробив мало в олійниці та й готово. Та де хижі класти ще? Туй туди. А, тут вже... Та й тут вже є. Та може туди сяк покласти? Єдну, та й другу. Другу оцяк гузицю відтів. Сяк. Ну, або ясно ж мені сі хижі треба май шиковно. Нова школа, видав, буде з цього бока. Марко Трохименко умер від старости. Та що це за гід такий? У 29-му годі кілько мело? 1, 2, 3. Ну і це минулорічні троє. Щось дуже умирають. Великі Піціцькі. Так, із деркачів зась прийшли.
Тут ніч нового не є. Вони ніч нового не просять. Ну, мені тут треба тиглу. Значить, а що з тиглою будуть чинити? Складання двохетапне. На першому цеглини формуються суміші глини з піском та сушаться, на другому вони випалюються в печі для надання їм тривкості. Ага. Оберіть кількість цегли, що вироблятиметься в одній партії, та кількість партій. Щоб почати нову партію, ваші працівники мусять зберігати необхідну глину, пісок та воду в рівних пропорціях. Угу. Значить, мені треба ще базу піска. Копання піску. Коротше, копання піску мусить бути біля соливарни. Другого метода не є. Так і після хижі буде. Дораз знайдеться ще якось один. Наприклад, тут не мусить бути вон 4. 3 чи буде доста. Родина зимоглядів. Який зимогляди. Поки бо і сіснич не робить раз. Будуйся вапно ще не докінчилося. Немає родовищ каменю в досяжності. Де тут на карті домак уже ніде не є каміння, ні? Було ще лише на 7 острові. Все, і це останнє місто, де ще є камінь. Далі мусить купувати. Та добре. Ну так ось Сяна, йди сюди на роботу, це ні. Я перше 2 людей з роботи вигнав. Когось би я вже міг знайти. Нова родина прийшла. Супер, радий чути. Ану, де Лук'ян буде робити? Хочу відійти. Іде на роботу. У тиглу. Супер. А, це він там розноробочим. Ні, на нормально. Збір сировини. Глина, вода, пісок. Склад переповнений. Та десь перевозьте дерево. Ну, тут можеш туди склад упалити ще один. Склад. Так, уяцяк. Так. Так, із Балакії прийшов, а що йому можеш продати? Нич. О, можеш продати 300 желізних сих, наприклад. Або їх треба щековно дуже перенести сюди. Металеві частини. Може якось дуже срочно привезти. Можуть. Везуть. Вже повезли.
О. Уже 300 є. То, супер. Встиглись ми. Він десь тепер... О, він тепер приходить, а тут і желізна частина вже суд. Оп, 150, 300, все, і пішов. Класно, я встиг. Бо більш нема у чим їх порадувати. Та мені більш ніч не треба. Хіба каміння. Ну, за 90 можу взяти. Так. Що хранитися? Бо всякое говно бити. Так, піп той робить. Де він жиє? Той жиє. Як у вас із грішми? Нормально? Нормально. Польові роботи. А, тут збирання урожаю, посонякся збирати. А кіця збирати посоняк, то значить що? Значить вариться олій. Айно. А я олову на продаж швидкий 3000 їм си поклав. Нормально. Так, із деркачів прийшли. Деркачам можеш мед продасти, бо у мене вже ся назбирало 845. Угля 3800. Обуви 600. Тут і в деркачах, слухай, так зношу обуви має бути. А я в них іще шкури 1000 можу купити. Ну, файно. А соли в них не є? Є в них. Може, ну, я б раз почекав. Не знав, від кого ще буду брати кури, бо я си курник уже поклав. Бо раз у тому курникові ніч не є, по соняку можеш 1000 держати. Кітю встигнуть забрати. Принесешся по соняку. Ти можеш і гречку держати. Ячменя у нього видав не буде раз. Та най хоч по соняк буде, то б си купив пару кури. То б у нього були які яйця. Так, тут дуже скоро вже хижа зачнеться класти. Так, що ти у нас із... Ага, формовання тигла. Добре, тут раз нікого. Бо й все ще не дороблено. Ай, ну треба нам люди. Треба нам... Бися то дерево, що зрубало, то й буде порядок. Ще раз із диркачів прийшов. О, що в мене з желізом? Ресурс. Желізо 1000 ще є. Нормально. Та мені туди ніч не треба. Ого. Може яблук йому продасти 2000. Найби було. Або тоді мені треба сюди на скоренько яблука завести. Та й шиковно. А яблука у нього де? Туй? Туй, ну, направду.
туй, та йде. Ти в коморі? Айно. Грошіся заробляв, от файно. Інтересно, протоптався путь, даже там, де загорожено. Так, добрі. Значить що? Хижася тут вже строїть. А пак сесі дві гузицися будуть класти. Тут буде дуже така маленька хишка. А, тут вже не буде хишка. Там треба буде дайкінчик придумати. Так, що там з зеленим максимум пшениця найбуде. Так, уловусь ми навозили, ні, на склад на продаж. Ай, ну навозились ми 2000, ну, мати це боже. Та буде. І в коморі мало є. Ну. Ну, супер, хижа є. Далі склад. На склад мені треба буде сесю тиглу возити, видав. Та й дрова сюди переміщати. Та й тут так і нараз покладемо ще один склад, ну то вже майна потім. Нова родина, у сесю хишку такої. Супер. Тут у нас буде нова школа, видав. Так, школа буде, тут буде щільне газдівство. Убернуто. Ага. Так. Отсяк. Засіз деркачів. Ну, то що би сте ще хотіли? 350 цих. Можу вам дати угля. Можу вам дати олій. Можу вам дати тільки мед. Можу вам тільки дати яблука. Можу вам тільки дати кампець. Пші. Тільки експорта до них. А собі б купив ще шкур. Таку й тільки можеш брати. Та й соли 1000. Так, тут що у нас буде? Тут у нас будуть дрова. 2500. Просто деревина. Даже не так. 5000 всього, та й 5000 всього. Би се мало лише розглотити, що туй. Айно, а тут буде ще один склад, куди вже будемо складувати сісю тиглу. Ну, і тепер, коли в мене вже є тигла, то я си можу класти цирюльню. Де вона буде? Зась треба десь у центрові села. Наприклад. Де б то могло бути? Наприклад. Цирюльня. Може бути туй. Ні?
Це, направду, дуже важно, де воно буде. Туй може бути, поміж хижами. Больниця такої біля угля? Ні, це не дуже добра ідея. Вже туди туй не буде. А цяк. Ай. Вона ще не скорося буде строїти. Доки тій очередь прийде, та у мене вже буде достатих. Доки прийде її очередь, то в мене вже буде доста тигли. Бо раз у мене тигли лише 2000 вчинено. Ну. Та й у склад і раз не покладу. Так, гонець із Мерфи. А Мерфа що купує? Олій 1512 можу вам продасти. Путково 68. Легенько. Так, чекай, металеві частини. 157 можу вам дати. Та й більш нічого дав, ні? Більш нічого. Гречку на експорт продавати я, видав, більш не буду. Де в мене там гречка? Гречку я буду збирати сюди, бо в мене були кури. Треба мені купити кури. У вас не є? Є, супер. Кілько мені треба? 10 кури раз куплю. У мене будуть кури! Єй, у мене будуть кури. Так, требася сохранити. Великі піціцькі. Так, що у нас тут вже? Різалися якісь корови? Свині. Малися вже різати. Десь там у мене м'ясо мало продавати. Ану. Так, десь м'ясо тут малося продавати. Продавалося. Продавалося. Ти йдеш ще? Ти туй? Ти туйся продавало. Супер, фунгує, фунгує. Но. Гонець із деркачів прийшов. Угля. Обу. Так і все. Мід. Яблука. 256 унь. Та й готово. Ще в одних куплю тих 400 шкур. Буду никати, як воно так далі піде. Ого, гвоздики. Желіза 470. Нормально. Ще в мене згруба 1000 желіза є у запасі. Всі дерева, бо мені треба маленько прочистити.
А де там тот другий склад мав бути? Йой, він так далеко. Його треба сяк покласти. Даже сяк. Що там хибить? Гвоздики зась? Та возять. Довожуть. На соливарню теж треба буде окремий склад, безумно. А ну, дрова у всіх суд. Ніхто не хоче зимувати без дров. Так. Соли, кажете, мало у нас, ні? Повний склад. Повний склад соли. Швидко має бути добрі. Морку вся портить. Та заїжте дасть. Менше іну і цибулі. Інтересно, як ото вони їдять. Тільки у них все обстає менше іну і цибулі. Ну, та що? Хижучки ся дораз уже мають строїти. Або де покласти нові? Туй мож. Так. Сяк, приблизно так. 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 І сяк напроти ще дали. Сяк. Так, добре, гонець прийшов, кажете. Угу. Солонину бере, олій, а в мене олоу вже не є. Ага. Металеві частини 66 онь. Мед 194, щось неврожайний був гід. Айно. Муки у мене не є, желіза раз не буду брати. Ну, та й готово. Хижучок треба докласти ще так повно, що. Треба ми ще люди. Ти больницю видав, треба май підсунути у очереди на постройки. Ну, а так коли вже буде то там соливарня? Вже наполовину построєна.
привезлися шкура. Ага, тут і повний склад просто. Сяк. Чините обув, чините, добре. Продається обув, продається, добре. Шийся новий. Шийся нова цуря. Слабенько. Поняв. Так, що у нас де росте? Пар. А чого сяде самий пар? І це дуже недобрі. У мене цього року так і ніч не виросте, можеш казати. Дуже недобрі, то мені, значить, треба ще поле. О, встигаут. Встигаута чи зорати. Так, о, кури в нього вже суд, яйця вже суд, значить тут і яйця треба десь продавати. Тут замість дров, меду можеш яйця продавати. Ось щось таке. А треба покласти просто нову ядку ту щинну. Отсяк. Заповнити автоматично і там яйця ся появлять. Ну, супер. І так само вчинити ще туй. Туй теж можеш замісто меду, наприклад, котрий ніко не бере, продавати яйця. Курячі яйця. Та й туй. Щось таке ще вчинити. Сушня, капуста, хрінь і яйця. Курятина. Тоже ще буде добре. Тут замість капусти ще яйця. Щось я дуже на них великий упор учинив. Бо будемо видіти. Так, а значить, так, де в мене там ріжуть худобу? Туй. А куди шкури мечуть? Не ясно раз? Не ясно, куди шкури мечуть. А, сюди їх такої коровлячі шкури тягають. Ага, такої на грабюнича. А готові пак тягнуть сюди. Добре, добре. От раз на них не пилу. Раз на них туди не пилу, бо там треба і сіль, і кору, і коровлячі шкури. Вапно. Інтересно, де мені тут вапно брати? Мені тут треба пчеляника, бо то ся чинило. Немає родовищ каменів досяжності. Та камінь мені вже не треба. Тут випалюється негашеною, а воно має тут ще гасити. Ясно, ясно. Добре. Сюди мені треба 2 людей на роботу. Вода, сіно. 500. 500. Так, і сюди мені треба волів. В
Прийшов гонець із Мерф. Йому що можемо продати? Олоу раз не мав. Путкове. Металеві частини 64. Та й раз готово. Теплого цуря можу купити ще 500. Фух, добрі. Значить, мені сюди треба 2 волів, або як то учинити. Бо тут, очевидно, ж заказуєш вола, та й порядок. А тут не очевидно. Бо є, наприклад, віл 10 місяців, віл 1 гід, 1 вік. Віл 2 роки. Ну, я нажав. О, ведуть їх, добре. І коли їх приведуть, то хіба все, готово буде? Ці воли самі йдуть. Раз такої хіба самі йшли. Або треба робітників. Ну, супер. Мер з голода. Ясно. Найліпший раз іде тут. Не круто. Мені ся не любить такое. На, ще й другий вмер. Та пана вам руського. Ясно, закид сюди ніко не прийде, та... Я присрав 2 волів, їх можна було просто зарізати. Тепер чекати нових закидь виростуть. Я в шоковий. Дораз буду йти спати. Дораз має. Так, із желізом в мене порядок. Ні, я розумів, що я в той годин нігде не докінчитися бавити, а воно ж все вічне. У родини пасічників родилася дитина. І, ти у них є навіть м'ясо. Вони купують м'ясо. Що в мене там з грішми? Якся мають люди? О, порядок, то я туди можу податок на статки ще повисити. Кіть вони ся так добрі мають. Нова родина. Ту їм віддав, треба буде зась воду. Тут школа, та й тут новий сурдик буде такий. У пасічників є пасіка, айно, видиш? Тут маленька або є, а тут усіх самі пчоли, або родина кременів. Не совпало, видиш. Так, медся купує тут, купується потихеньку. Гонець із Мерфа прийшов. Оловуня не є. Путковуня 8. Желізних частин 42. Та й більш нічому не можу продати. Теплого цуря мені принесли були, і воно в мене десь на складове. Туй. Добре. Що, Катерина там якась умерла? Катерина Лещенко умерла, ну. У 23-му прийшла, у 30-му умерла. Давно той жиє? Або вона старенька була, вида. Ніко не прийшов на роботу. Пана Муруського.
Ну. Так. Тигла. 5000, ще 5000 чого може? Вапна. Кіко там його буде у мене. Випалюйся потихо, випалюйся. Буде. Так, з Мерфи ніч інтересного не приходить. Хижі ми треба, хижі. Бо в мене були люди, бо йшли на роботу. Бо хочу соливарню запускати. А не можу запускати соливарню, там нікого не буде робити. Хоч соли в мене раз доста. Куди ці шкури сядіва? От? Куди він шкури пак? Сюди нараз у грабарню носить, видав? Та видав? Він чак не знав як. Ну, Никося не находить на роботу, я в шокові. Та за автострову хижі, аж може Дако прийде та піде на роботу туди. Великі Піціцькі. Ну, вжеся читаво розросло село. Рахуйте, у мене вже і церков є. Це дуже читавий прогрес. Старші люди в ній є, діти в ній приповно. Так, тут до школи ходять стабільно, там буде ще одна нова школа. Всьому Сурдикові. Так, гонець із Балакії прийшов, там в основному нічого інтересного. Металеві частини 52 можу їм продати, а купити в них хіба желіза. 1000 желіза ще куплю. Ну, прийшов когось? Прийшов когось. Добре.
Двоє робітників вже є. Супер. Тоді треба переміщати волів. Ану, Бугай 2 роки віл. Оба. Далі віл 3 роки. Хоба. Ну, тепер би вже не мали виздихати. Ну, прийшов ганець із деркачів, сьому таги все. Угля продаме 1 мільйон. Обуви 1000. Файно. Оловня раз не є, може мед. Меду, яблук 1657. Ну, і з цими люблю торгувати. Так, а в кого можеш купувати паленку? Ото мені треба видав сюди панютино, і Боровінкової, а то мені треба сись уже докласти порт. Торговельний причал. До того ще треба мало почекати, коли то торговельний причал буде, бо в мене там очередь на постройку така страшна. Та що там у мене? Буде у мене сіль? Буде. Качав трупу. Сушать сіль. Супер. Фунгує. Тоді треба тоді може буде думати вже і на експорт соли пак. Тут 2000 най буде це на однушній, а на експорт може буде пак ще 1280. А, ось уже тут є. Ж я купив був. Із... Ну, знаєте, 2,5 тисячі най тут лишу. Буде відко. Що там було? Що там було? Експорт, експорт, експорт. Хижася построїла. Ага. Нова родина такуся тут селить. Ясно, ясно, ясно. Ну, файно. Гонець із Балакії. Оловня ще не є. Металеві частини раз лише 36. Желізо. Маліється желізо. Треба ще брати. Скоро у нього вже й сього і вапна не буде. То треба буде міркувати, що я хочу строїти. Ну, соливарня пумпує. Соли у мене проблем не буде далі. Так, все то, що буде на однушній торг. То, що на вон, теж ся назбирало шиковно. Що вам хибить? Всі тачки потребують налагодження. Та ремонтуйте. Що я знав повісти? У родині твердохлібів народилася дитина. Супер! Радий за вас. Заробляв то не нормально. Нормально. Статок 347. Ого. Кампець у мене тут багачі живуть.
400, 300, 450. Так, треба. Так, скарбниця. Поникайте на населення. Більше на людей мають більше 100. Та я туди їм і налог повишу. Повишу порог на 150 не буде, або найвисокий податок був туди. Бо кампець. Щось у мене дуже много багатих. Розкуркулити. Так, із мерфи прийшов. Сьому мож путкове, мож соли 2500 вже продавати, ейма не мені. Та й на сьому готово. Молока тут не є, значить молоко ще додамо. Та й може то. Авать дрова, авать що? Щось таке мені треба. Тать м'ясо. Ні, м'ясо ся так і тут продає. Хрінь якусь, чеснок, цибулю, щось таке треба. Цибулю. Так, що ти хибит? Усі тачки потребують налагодження. Та чогося не ремонтують? Я тут і при чому? Тут у вас майстри роблять двоє. Недостатньо металевих частин для налагодження. Я що, швидко попродавав? Недостатньо вугілля. Так, зась починаються якісь у нас проблеми. Починаються проблеми, бо я у шиток свій угіль виклав, а новийся не навозив. Так, тут мож... Немає тачок у тачкарні для переміщення ресурсів. Я порозумів, значить, усі тачкися поламали. Айно. Так, треба збавити обороти на продаж угля. Забирайте маленького угля, будьте добрі. Забираєте угля, це не забираєте. Ну, тут у мене тепер повного угля. Що з ним тепер чинити? Хіба вже дочекав бися сесе випалило, інших не буде. За той час нова родина приходить. І тут теж будуть тут і пасічники. А мені б вже треба корчму класти потихеньку. І вона, видав, буде туй. На березі ріки. Ще я, видав, навіть сяк покладу за боком. Сяк буде майпаранно. Айно.
Ну, приходить Ярь потихо. Бавка перестає так різати очі. Треба було віддав ще один плуг. Там будуть 2 воли якісь. Суд. Добрі. Зроблять їм новий плуг. Прийшов гонець із деркачів. Хочете? Обу. Хочете. Угля вам продавати раз тяжко буде. Ну, беріть. Яблука, нич, мед 303. Та й треба ми було щось купити, ні? Ні, желізо в нього нормально раз. Так, туйки, де в мене возилися металеві частини, де тут? 50 потолок буде. Бо вони туди натягують, а далі не є убили то. А тут що волочинять? А, знав що. На плуг. Чекав ці металеві частини, та буде плуг. Айно. А далися і тачки будуть ремонтувати потихеньку. Ну, поранно. Так, у мене і по грошах. По грошах уже пару годів за шором все добрі. Угу. Супер. Так, сюди сте вже доносили. 50. Все, доста. Так, туй камінь. Туй камінь. Та чого не... Чого? Чого камінь туй? Так, всі тачки побиті. Всі. Мусить чекати. Добре, требася буде потихеньку сохраняти. Я другий плуг і так не встиг учинити, доки ця доки орання це сетує. А ти би що купив з Балакії? Я ти ніч не хочу продавати раз. Хіба б в тебе ще камінь купив. Ну то вже май по тому. О, родина з мого села. Поженилися, прийшли жити. Ну, вже потихо почав класти ту вижу міст ід каміньовий. Все добрі. А далі сей міст буде скапчувати мене просто з великим варошем. Можеш так казати. Так, ніщо вам їсти купити, кажете? Та той суд 2 болтика. У них є чеснок та й риба. І з того можеш много доброго вчинити. Нормально, нормально вже все. Накупували. Туй сільса чинить? Чинить. Порядок.
Туй потихеньку наростають, добрі. Так, уже туди можу чинити. Так, той посоняк росте, значить буде і улій. Уже на другий гід. Школа добрі, церков добрі. Туйки, понятно, щося діє. І туйки, понятно, щося діє. Ну, супер. Так, у мене 2 рибацькі пункти сесі суд. Так, Гаврило, ти десь робиш, айно, ти рибуєш, супер. Інтересно, хто там буде доктором робити, пак, якусь цирюльня доклади. Дуже мені інтересно. Угу. Югуй, Марина Котова вмерла від хвороби. Ну, а там усе із здоров'ячком проблеми у людей. Кількою було годів? Туй не пише, ні? Ага, було ю дас... Юй, було ю немного. Було ю 32 годи. Уродила дитину не так давно. Капець. У ткальні робила туйки з жонами. Та треба доктора. Із диркачів прийшли зась. Ну, з вами стабільна вигода. Яблука та й мед раз не будуть. Цуря не. Улей раз нет. Ну, та й готово. Умер від старости. О, це я вже розумів. От старости мож. Всьому повно було годів. 83 годи було. А ся Котова була домак молода. А, і не написано, кількою годів було, як умерла. Так, деркачі нам не інтересний раз. Перший до нас лише приходив.
Нам треба сюди. Поносити желізо сесе. Тачки треба всі поремонтувати. Ну, друге діло. У родині Орликів родилася дитина. Ну, а сі лиш недавно прийшли. Ага, вже 2 роки назад. Уже 2 роки у мене той хижі кампець. Як час утікати. Шиковно. Ого. Щося стало. Рибу невигодно й мати. Треба видав податок на землю Піціцько обалити. Ну то що, та будуть у няту і поремонтований тачки, це як? Тяжко, тяжко. Та сяк. Гроші в мене ростуть, а ресурсів достроїти СС швидко не є. Та й без тачок сижу вже кілька часу. Так, де в мене там продавало м'ясо, туйки. Продається нормально. Так, то мені треба буде ще один склад на шкури видав. Бо вони вицять непонятно кудись носять. А, у мене тут вже є цей склад, а може сюди. Коровлячі шкури, 1000 може туй. Так, гонець із Мерфи прийшов. Це що бере? Путково у мене суд. Або... Ага. 850 олову вже в мене є. Так, а ну йдім поникаємо, що в мене там далі буде рости.
раз не ясно. Та буде у мене плуг, низько це не буде. Кілького вже чекав. Ну, направду бага в тому ж. Сесі волоту вже цілий гід 100 гад чекав, коли їхній плуг буде, та і з ними все добрі. А як притягнув їм був вола туди у солеварню, то він нараз і здох. Глупость. Ну, як є. Ну, тачки поремонтували, супер. А колися буде плуг чинити? А я в шокові. Ти камінь кудись профітькав? Тільки було ще 900 каміння. Іван Шкіряк умер від старости. Ай-яй-яй-яй-яй. То вже мені тут доста грубий тимітів. Курівня доста. Яйця ся продають. Продають. Улися чинить потихеньку. Так, що в мене з цурем? Продається файно. Лише обув. Легко цуряся не продавало ще цього року. Чудно. Всі так файно брати. Так, з мерфи прийшли улій. 1050. Путково 9. Та й готово. І всього купимо. Ну, сим наконець поремонтували хотінну тачку. О, строїться вже цирюльня. Ну, вже доника вниз скидалися, так буду сохраняти. Це імунітет. Треба спати. Файно було, як доста було. Так, що там у мене буде у цирюльні, інтересно. А, вони сюди прості дерева звозять. Угу. А, то іще якось жити має. Будівля цирюльні слугує водночас житлом та місцем роботи для родини, які цирюльні косові місць населення більше 200 чоловік. Ясно, там мені ще треба роботу якось зачав робити, там мені ще треба більше людей. Оскільки будівля є приватним підприємством, вона не приносить гроші безпосередньо до міської скарбниці, але ви можете встановити для неї щомісячний податок у панелі скарбниці. Для прибутковості цирюльні важливо наявність достатньої кількості заможних місця. Ясно.
Значить, мені просто треба було ще й хижів класти. Профітькаємо, що то треба було 200 чоловік. То так само сив, з корчмов. Так, вам мушу лов продасти. Ти більш ніч? Я вам більш ніч доброго не мав. Желіза, видав, раз не буду брати, я си перше купив. Ай, ну в мене желіза до блуду. То вже зима прийшла. Ну, тут в мене вже буде цирюльня. Цирюльник у мене буде скорше, гейкої корчмарі. Просто в минулому селові у мене корчма вже була, а цирюльні туди ще не було такої. Бурбільбоут. Так, тут щось не буде гонно рости. Що в мене там? Ні ячмінь, ні пшениця не поберує. Та мусить запарити його. Курися у мене щось не плодять. Як їм 10 купив, так ся 10 обстав. Добре, хоч яйця продаються. Десь. Ідуть яйця. Так ось поженили. Ну, та супер. Я, правда, надіявся, що нова родина прийде в село. $1354. Teraz пішнич.
базарчик такий. Уже сьогодні не дуже стає. Ну добре, свистатися. Файно і так. Тут ще лавицю покладемо. Так, що там хижа? Кладеся, кладеся. Добре. І тут мені треба буде щось такое. Туйка і лавицю. Ще гонець із деркачів прийшов. Ну. І ой, зась гроші заробляти. Яблука. 1505. О, супер. Требася навчити паленку варити. Броварня. З кількох етапів. Спершу хміль сушиться, ячмінь пророщується, солодується та сушиться. Пиво виготовляється партіями. Беріть кількість пива, що виробляється в одній партії якісь. Потрібна саме питна вода, тому постачання складки неможливе. Ну, супер. Тут у мене будеться варити пиво. Молоко. І... Ага, так, чекайте. З мерф якось прийшов. І можеш продати будкову, і можеш вже продавати сіль, бо в мене її много. Супер. Так, а тут нам туди треба ще... Угу. Оця клавицю. Ну, тут возера то швидко в порядку. Цуряся чинить, цуряся пак продає. Ну, і пен легко цуря тут давно ся не продавало.
Я так думав, споза того ж у всіх цуря у добрій кваліті. Так і є. Усі файно обраті. Паради. Хочу цирюльню. Нова родина селиться, вже 192. Може би мало більше. Хочу більше. Хочу більше людей. Вода вам хибить, пактуйка є. Так, у мерфу ми можемо, а у Лоурас не є. Соли можемо, путкови можемо. Те на сьому конець? Направду. Так. А чо тут в мене желізо стоїть? Що, не стається тут? А, не стається, направду. Ко би міг подумати. Рекорд по тривалості стріма, кажеш. Загід точно. Та бо видиш, затягує. Я вже хочу увидіти тих пісраних цирюльників, хочу увидіти медицину у себе в селові. А ну то треба 200 чоловік. Та я вже посунув, видиш, посунув очередь постройки. Та теоретично ще хишка 2 та й готово. Айно, ще 5 людей. Тут мені теж треба буде покласти комору. Я так розумію.
Ну, стройся, хижочко, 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 хижочко. Шиковно. Ну як шиковно, 4,5 години стрім іде. Шиковно. Ну, так і нова родина. Руно 200. Ну, руно 200 чоловік. Тепер чекаємо сюди. Тут таку і 5 нараз зайшло. Ну, і вони, ясне діло, десь підуть на роботу такої. Гонець із деркачів. 1000. Олій раз не є, мед раз не є, яблука раз не є. Щось остало. Ага. Води не маєте. Та тут маєте такої. Ну, та тут вже живуть. А де мій цирульник? Мені інтересно, 200 чоловік вже є. Більше 200. Значить, треба ще когось інного. Ой, 200! Є! Ну, чекаємо вже. Дорос мав це появити, ні? Ну, добре. З цим і понятно. І всі прийшли. Коли буде цирюльня? Не є цирюльника. Що там із яблуками? Туй не є. Туй не є. Туй лише 700. Ну та 700 вам продам. О, появилася родина цирюльника той. Супер. Ну, значить, вони щось будуть когось лічити, айно? І мені треба їм якийсь спеціальний податок покласти. Податок на корчми, податок на цирюльню. Так. Дохід минулого місяця 170. Та їм можеш туди читовий податок класти. За їхній бізняк.
Усі дуже гроші мають. За місяць 170 дістати. Тоді їм треба такий налог класти, що? Ну, так, друге діло. Налоги з них збирати. Так. Люди ходять до них лічити, ходять. У родині Петренків родилася дитинка, супер. Так, і тут вже люди живуть тайно. Як їсти вам мало, то туйся вшитко продає. Що лиш може бути? Засіс деркачів. Ну, почався великий бізнес. Проблеми. Що в нас тут? Не може далі посуняк той рости, ні? Та посадимо пшеницю. Туй теж. Туй гречку. Туй булі не можуть рости. А колобні можуть. Добрі. Ну то що, можу вже натвердо оповісти, аж цирюльня приносить дуже много бабла. Ти навіть можеш сміло класти налог у 15%. Стількими грошима. Ну, та що, та тудись я буду сохраняти потихо. Доста було. Я вже так розплодив своє село поранно. Мені любить. Мені направду любить. Тут у мене і сільця вже добивати. І сільця возить навіть на експорт, не хоч що. Не лише на однушній торг. 3000 там якраз доста буде. Я думав, зрано встав, ну а там Мегаль з мішками поточим посилає колоністів з великих пізійських в Альфа Центавру. Ні, на низько, направду, доста. Я се некий сохраняв. Великі піціцькі. І при тобі нажимав вийти гет. Фініта ля комедія. На низько стрім кінчаться. Все, добру нічку. Файно було, но доста було.